и для адаптации области, это вот когнитивно. Потому что получается такие родственники. Сегодня статьи они значение делают насаживание и нашему не решено питание. Да, решили. Розвиток половина міста ширина потом сельскохозяйственные услуги, збирання поверхового стоку води, розвиток сільського господарства, водного господарства. Отже, на сайті управління Миколаївської області знаходиться управління водної проєкту. Треба їх чи не розповідала про парк, там проходила. Ага, і так, там. А еще я говорила, что все меньше стали написать, это всегда стало вообще вертикально. Что рубить? Вот они сказали, что у нас какие-то в этом самом парковом господарстве, и у вас и правда это и мясо, да, а их сказали, а как вы ставите интеллектуально? Она говорит, что это интеллектуально, а в тоже в Канаде палит до 100 тысяч палит. Палит, да. Вот это. Канадный парк. Парк. Украины, да и история, там бывает честь. Товар выходит 6100, 600, и просто передать да, вот. Ушивание, обложение выполнения обуви, уровень телефона, нажатий, круглую ділянку воспалюють, і от на круглій ділянці 19-го року вона починає слідкувати. Кашу, і недавно переслідується.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. У нас ще на годиннику 1 хвилина до початку. Ми збираємося в нашій віртуальній залі. У нас тут зала вченої ради Чорноморського національного університету імені Петра Могили, міста Миколаїв. Так, отже, на годиннику у нас вже 10-та година. Сьогодні у нас 6 червня 2025 року. І ми продовжуємо, триває другий день міжнародної конференції «Європейські зелені виміри. Фундаментальні, прикладні та промислові аспекти». Конференція, яка відбувається під егідою міжнародної програми Європейського Союзу Erasmus+, Жана Моне, проєкту, який реалізовується на базі кафедри екології Чорноморського національного університету імені Петра Могили в співпраці з нашими партнерами з Великої Британії, Словаччини. Я є координаторкою проєкту, професоркою кафедри екології Чорноморського національного університету імені Петра Могили Олена Мітрясова. Також в проєкті беруть участь представники кафедри екології, члени команди. Це кандидат геологічних наук, доцент кафедри екології Віктор Смирнов, також викладач кафедри екології Вадим Чвир і наші партнери з знаних дружних університетів. Ми починаємо нашу програму, рухаємося відповідно до програми. Хочу нагадати про регламент. Будь ласка, доповіді до 20 хвилин, до 20 хвилин, запитання-відповіді до 5 хвилин. У вас буде можливість подискусувати на предмет таких критичних питань в сесії, коли у нас буде дискусія. В програмі у нас є невеличка друкарська помилка. Ми сьогодні працюємо в першу сесію до обідньої перерви. Це до 12:30. 12:30, зверніть увагу. Тобто у нас немає брейку в цій першій сесії, і друга сесія почнеться в 13:30. Зараз я запрошую до слова, відповідно до програми, у нас перший доповідач відсутній, і тому я запрошую до слова Ірину Бабаніну. Пані Ірина, ви є? Так, доброго дня, дуже дякую за запрошення. Скажіть, будь ласка, краще англійською чи українською? Так, у нас, оскільки я зараз тут не бачу наших закордонних колег, я їх не бачу у нас в Zoom, тому я не бачу сенсу робити англійською. Презентацію ви всі робили англійською, тому буде зрозуміло, про що йде мова. А в принципі, можете і англійською. Тобто тут як вам зручніше. Добре, дуже дякую. Тоді, певно, англійською. Я все-таки готувалася до цього. Я можу почати демонстрацію презентації? Скажіть, будь ласка, видно? Так, Ви єдине можете її на повний екран, якщо вам це можливо. Дати на повний екран. Секундочку. Якщо ні, то і краще переключайте слайди в ручному режимі, тому що не завжди гортається презентація.
My presentation is focused on exploring just some snapshots on the water impacts on Lower Dnipro. The Conflict and Environment Observatory is a British charitable organization that is focused on the impacts on the environmental issues and humanitarian issues of the warfare in Ukraine. However, this work is more a continuation of what we had been focusing on rather than the organization project, and is rather my personal development. I was trying to get into the glimpse of some of the most pressing issues related to the environmental and humanitarian impacts of the war on water in the context of the requirements that Ukraine needs to fulfill as a part of its European accession. And as we know, the concentration of industrial and infrastructure damage incidents around the assessed area in Dnipropetrovsk, in Zaporizhia and Kherson regions had been very significant, including the strikes on industrial infrastructure, wastewater treatment, oil depots, and many more incidents that are still being assessed. And sadly, the situation still continues. As for the key challenges, I would undoubtedly mention the destruction of the Kakhovka Reservoir and its long-term humanitarian, economic, and hydrological, and according to some recent studies, even climate impacts that will develop for many years, and only a fraction of them is assessed so far, considering the inaccessibility of the area and a loss of many monitoring points, as well as impossibility to do a lot of field research. This disaster also required a large-scale emergency efforts, such as rerouting of waters from other sources and drilling of the emergency boreholes in lots of communities. Damage to Karachunivsky Reservoir was another incident, albeit not comparable in the scale, that disrupted the complicated management of Involets River, considering the need to do the river flushing and manage the mine effluent. Also, I would mention numerous incidents of damage to water supply and treatment facilities, especially in Zaporizhia and Kherson regions. And we also do not know what happens on the occupied territories. We can rely on the social media, which are not very reliable. And according to the preliminary assessments, immense investments will be needed to just maintain the infrastructure, and reconstruction, especially the reconstruction to meet high standards envisaged by the European directives, such as the Water Framework Directive and especially the Directive on Drinking Water, are getting really problematic. So I decided to check the availability of the data in the context of war threats, and I was focused only on published data, considering a certain sensitivity of these data. Therefore, we can see that the state monitoring is quite infrequent. For example, the Basin Authority schedule envisages the monitoring 12 times per year, and the State Water Agency map on excesses of the maximum permissible concentrations is not updated frequently. And many monitoring points are not accessible, of course. And the State Environmental Inspectorate can not always work in frontline communities because of the safety reasons. However, we can rely on the ad hoc data from the State Environmental Inspectorate's Centers for Public Health and the data from existing monitoring points. I've also decided to look into the humanitarian providers' data as a supplementary source of information.
So at the first step, to achieve potential threats of chemical pollution, I decided to work with the published data of Lower Dnipro Basin Authority in 2003, 2024 to look into the excesses recorded for the maximum permissible concentrations. Unfortunately, this approach has limitations because the number of monitoring points increased over the year, and the time span of the study included a differentiating number of monitoring points. No long-term data were available, and if we are tracking only very visible excesses over the permissible values, we cannot say anything about how the concentrations of different pollutants changed. That is, what we can do is to just identify or detect some peaks or anomalous values. The key pollutants of concern seem to be heavy metals with the occasional excess of polycyclic aromatic hydrocarbons, certain other metals, medications, and pesticides. As for the number of monitoring points, I found that it gradually increased from the early 2023 onwards, considering the difficulties of access, I believe, and organization of this work in wartime. Therefore, again, the data identified by mapping this information provides only the snapshot of the most high concern areas or peaks. I tried to visualize the data on the mercury, cadmium, lithium, cobalt, and lead pollution, and according to the reported data, quite anomalous values for these pollutants were recorded in some communities. For example, in the north area of Dnipropetrovsk region near Samar, the excess of mercury in the monitoring points and in drinking water abstraction points was recorded on some specific moments. Sporadic increases of cadmium was recorded. However, the high excess values of mercury was recorded in February and July in Kilchen River, and in June in Kaidaksky and Lomovsky water abstraction point of Dnipro. Also, very high values were recorded in Samara River. That can be of concern. Of course, Samara and Kilchen River had been suffering from environmental pressures long before the war, and are considered to be in a poor ecological condition. According to the River Basin Management Plan, the key pollution sources are municipal enterprises. That's why such concentrations of heavy metals may seem concerning and potentially indicate either an accident or the dumping of untreated water. And especially the excess values near the drinking water abstraction points are of special concern. Analyzing the copper and zinc excesses provided us with the picture that the zinc excesses are recorded in most of the monitoring points and are not very significant, which can well be explained by potentially the natural background values in many locations. And copper excesses are concentrated again around the large industrial cities. These are not probably such an acute threat to the drinking water because the municipal treatment technologies can monitor these pollutants and help to prepare water in a way that is safe and clean of excess concentrations. However, this is also indicative of a component of pressure. As for chromium and manganese, the
excess concentrations of chromium are quite persistent around the monitoring points, and this also can be pinpointed to industrial centers. That is why I can suggest that while the monitoring system is now being developed and new points are added considering the changed situation, the monitoring seems to be quite infrequent considering the war threats, because if we can find such excessive or peak concentrations on certain occasions, then potentially short-term deteriorations in water quality go unnoticed in certain contexts. And the Dnieper River Basin Management plan also lists the number of surface water bodies as not achieving good ecological conditions, I would say all the major rivers. And the impacts of war may further impede the goal of improving their condition. The gradual decrease of industrial pollution is also quite hard to achieve, considering the incident de-energization and lack of resources to address this problem, because resources are, of course, rerouted to more pressing issues. And if we think about the impacts on aquifers, the qualitative and quantitative impacts on aquifers are yet to be studied and might be significant. I must say that most of the groundwater monitoring data is closed for the public, which is reasonable during the martial law, but there is a concern about the pressures on it. Trying to analyze the groundwater impacts, I turned to the data of humanitarian providers that perform emergency drilling in the areas affected by the loss of water supply from central sources. I would like to potentially summarize some pre-existing issues and also the issues which were detected during the work with these data. I would mention that the procedure for borehole drilling was, of course, simplified for the most affected regions, and the borehole now does not require such an extensive technical documentation to be made, which is, of course, helpful to speed up providing water to the people, but also may impact the strict observation of environmental regulations. The lack of proper accounting for groundwater use is something that had been important even before the war, and existing borehole mismanagement is also a big problem. For example, many communities do not even know that they had many old boreholes in their territory. They do not know their condition, and they do not know if these boreholes were properly sealed to prevent the contamination. Unsustainable use of groundwater may be also of concern, that is, the water used to replace irrigation in private plots and small enterprises, and this is potentially unsustainable. During my discussions with a number of providers, the issues such as the recharge, considering the climate change and loss of hydraulic impact of the Kakhovka reservoir in the aquifers connected with it, also were raised. And in many communities, the groundwater drawdown was more than 20 meters at the background of increased use of the groundwater, which also may impact in the long term the quantitative characteristics of these aquifers. If we're talking about the humanitarian needs in water supply, the need remains acute, and hundreds of thousands of people in Dnipropetrovsk region still need the support.
And if we try to see the need for the boreholes, the requests on new boreholes were received from many communities in the government-controlled areas of Zaporizhia, in Dnipro, and also in Kherson region, for example. Only 2 communities in Kherson region reported the need for 50 new boreholes at the end of April 2025. And if we try to quantify the total need of emergency boreholes, this may be calculated in hundreds, and I'm not sure if there is a statistics on the total increased level of the water extraction. I've analyzed the key issues with water quality from alternative sources. For example, boreholes for the key concerned areas using the WaterNet NGO analytical database. It includes only basic indicators, but can show that almost all the areas have water with the hardness indicators far over the desired level, as well as dry residue and iron content. And I would say that these characteristics are mostly due to the natural characteristics of the region and are potentially less problematic. But what is more alerting is the data on water quality in shallow wells, which shows the prevalent and highly prevalent nitrate contamination. Thus, the vulnerability of aquifers, especially unconfined aquifers, to nitrate pollution, which is, I think, is also the issue for all the territory of Ukraine. That means that the treatment of the drinking water to acceptable standards would include quite costly investments in technologies, and the issue of nitrate pollution should be addressed with high priority. And therefore, this data provide only just a snapshot of issues, and increased monitoring is very important. Considering also the relaxed regulations, relaxed emergency procedures, and the lack of strict compliance with environmental regulations. And in total, these issues create a very considerable obstacle on in the process of achieving the both ambient water quality and human consumption water quality regulations envisaged by the European directives that Ukraine committed to comply with. Thank you. Дякую. Thank you. Please, dear participants, if you have questions, welcome. Okay. Irina, what do you can tell us about influence of Kakhovska dump into quality of Low Dnipro River? Please comment situation with this disaster. Я перепрошую, можливо, дискусію зручніше українською все-таки. Як зручніше? Так, тоді тут у нас приєднались вже колеги з Польщі, я бачу, тоді я прошу нашого перекладача Андрія включатися в переклад для польських колег питань. Вплив катастрофи на Каховській дамбі на стан Нижнього Дніпра. Ну, в двох словах.
Well, if we talk about the monitoring of surface water, I would say that many points are lost, and the only new water quality monitoring point is established in Bilenki communal utility, which is a newly created water abstraction point. And if we are talking about the impacts on lower Dnieper, I think that a considerable change in hydrological regime will be the most pressing issue there. It would be also very important to observe the changes in the vegetation and in the soil moisture in the adjacent communities to see how the groundwater drawdown had been impacting them. The satellite observations are now the only available method to observe the areas, the water areas on the former reservoir bed, and we can use the satellite observations to monitor the extent of these water areas and to monitor the processes of eutrophication. That is, I would say that a lot of factors are necessary to be studied, and the extent of the research necessary is unprecedented on the world level. I was just focused on some very narrow topics here. Thank you. Павло Олійник, прошу, будь ласка, ваше питання. I just want to clarify, Irina, could you tell me where did you get the information about pollution of heavy metals in water? From what source you did get? The official website of the Lower Dnieper River Basin Management Authority and their monthly published reports on the detected level of maximum permissible concentrations. They publish it in a very user-unfriendly form, which kind of needs to be processed in a more machine-readable format. And I will also send an information request to them for a more comprehensive data set. Anyways, I was trying to focus on the published data so far to try to avoid any issues with the sensitivity of these data. Okay, I understand you. Thank you. Дякую. Так, я запрошую, I'm inviting next speaker, Марина Грига. Прошу. Welcome, Marina. Please introduce our audience themselves. Можна доповідь, будь ласка? Так, 1 секунду. Так. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги пропонується доповідь на тему оцінка забруднення поверхневих вод Дніпра з використанням гідрохімічних та супутникових даних. Наступний слайд, будь ласка. Поверхневі води – це, звичайно, дуже важливий стратегічний ресурс для кожної держави, а їх забруднення напряму впливає на якість життя та здоров'я населення. Дніпро задовольняє потреби у водоспоживанні населення України на 70%. Тому аналіз його забруднення і моніторинг його забруднення є вкрай важливою задачею. Наступний слайд, будь ласка. Забруднення Дніпра і в цілому поверхневих вод зазвичай відбувається через стоки різної природи. Це можуть бути стоки каналізаційні, відчищені та неочищені, індустріальні, та також стоки з сільськогосподарських земель. І взагалі в цілому в Україні забруднені стоки, які потрапляють у води протягом року,
року складають більше 500 мільйонів кубічних метрів. А, наприклад, в Дніпро потрапляє половина з усіх цих стоків. І наступний слайд, будь ласка. І максимально системно забруднюють поверхневі води саме сполуки азоту і фосфору, які спричинюють в результаті таке негативне явище, як процес евтрофікації водойм або цвітіння водойм. І, в принципі, якщо цвітіння природного характеру, евтрофікація, то забруднення може тривати досить довгий час водойми, там десятиліття. А ми маємо антропогенну евтрофікацію, яка постійно відбувається кожного літнього сезону. І щоб її моніторити, нам взагалі потрібно розуміти, які процеси являються її основними чинниками. Наступний слайд, будь ласка. Тут ми бачимо 3 картинки від нормального стану водойми, на першій картинці до вже стану водойми, коли вона зазнає евтрофікації. Коли система річна знаходиться в балансі, сполуки азоту і фосфору, які потрапляють до неї, вони, в принципі, витрачаються з одного боку вони мінералізуються з використанням кисню, а з іншого боку витрачаються водною рослинністю, і вона їх споживає, і використовує для росту, і живиться. Тому саме сполуки азоту і фосфору називають біогенними елементами. Але коли йде розбаланс в системі, сполуки азоту і фосфору накопичуються, в нас певні водні види певної рослинності, вони більше ростуть, більше споживають, відмирають, ще більше витрачається кисень, і в результаті в нас найбільш гарно розвиваються в безкисневому середовищі якраз ціанобактерії або синьо-зелені водорослі, які в результаті можуть створювати цілі плями на поверхні річок і повністю витісняти всі інші види, які в річках є. Так, наступний слайд, будь ласка. При дослідженні були проаналізовані наступні гідрохімічні показники. Це амоній, нітрати, фосфати, нітрити, біохімічне споживання кисню і розчинений у воді кисень. І також наступний слайд. І також були використані супутникові дані, отримані від Європейського космічного агентства, взяті з їх відкритих баз даних, і розраховані коефіцієнти. Це водний індекс, вегетаційний індекс та Sentinel Water Mask. Так, і наступний слайд, будь ласка. Що стосується території досліджень, вона розташована від Києва до міста Дніпро. Основні гідрохімічні показники були оцінені в межах питних водозаборів найбільших міст, які розташовані вздовж Дніпра. Так, і дані були саме по гідрохімічним показникам отримані з моніторингових станцій Державного водного агентства. Так, наступний слайд. Ну і перейдемо до результатів. Якщо ми порівнювали там 2023 рік з 2020 роком, ми мали зріст різних компонентів біогенних та біохімічного споживання кисню протягом всієї території досліджень. Наприклад, найбільше зростання амонію спостерігалось в Києві, якщо порівнювати 2020 рік, 2023,
це на 220% зросла середньорічні концентрації. В межах Черкас у нас зросло біохімічне споживання кисню на 87%, а Кам'янське та місто Дніпро, це водозабори в їх межах, тут ми прослідковуємо зростання фосфатів на 80-97%. Проте в межах Кам'янського та міста Дніпро зростають всі компоненти, які тут зображені. Так, наступний слайд, будь ласка. Якщо ми розглядаємо сезонні варіації, то у нас є певні тренди, які чітко виділяються. Наприклад, за амонієм у нас зростають концентрації в основному плавно до вегетаційного періоду зростають, в вегетаційному періоді максимум і спадають. А протилежно до цього розчинений у воді кисень мінімальний, він у нас якраз влітку. Є зростання стрімке фосфатів, біохімічного споживання кисню та нітритів впродовж серпня та вересня. Наступний слайд, будь ласка. І взагалі, за результатами наших комплексних оцінок було виділено 3 основні зони. І якраз перша зона – це між Кам'янським, місто Кам'янське і до Дніпра, місто Дніпро. У нас спостерігаються підвищення концентрації як амонію, так і фосфатів, біохімічного споживання кисню. Саме цю зону ми виділили для подальших досліджень в рамках розгляду різних індексів супутникового зондування. Наступний, будь ласка. І тут якраз ми бачимо ось цю зону і індекси, які відображені, це NDWI, NDVI і SVM. Так, і ми, наступний слайд, будь ласка, детальніше, наприклад, розглянемо зону нижньої частини Кам'янського водосховища, там якраз ось водозабір міста Кам'янське позначено. І що ми можемо тут зробити висновки, що за індексами водним та вегетаційним фактично ми можемо дуже добре прослідкувати процес евтрофікування водойм, особливості поширення цих плям ціанобактерій. Тобто можемо прослідкувати структуру. За допомогою SVM індексу можемо розглянути найбільш забруднені, найбільш небезпечні ділянки. Наступний слайд, будь ласка. І тут, наприклад, ми вже бачимо, для прикладу, у нас період серпня, перший слайд, коли максимум забруднення біогенними елементами йде у водоймі. А наступний слайд – це та ж сама територія, це в межах міста Дніпро. Тут ми бачимо, це кінець жовтня, одна і та ж шкала, і ми бачимо, наскільки була забруднена у серпні територія, поверхневі води в порівнянні з жовтнем. І наступний слайд, будь ласка. В цілому, за індексом водним саме ми можемо стверджувати, що якщо показники там менше 15, ми вже говоримо про евтрофікацію, і в нас на території досліджень вони йшли до мінус 50, це вже дуже забруднені території. А якщо вода якісна, чиста, це індекси вище 40. І стосовно того, це взагалі давній спір, що ж впливає безпосередньо на евтрофікацію, сполуки азоту чи сполуки фосфору. У нас в даному випадку комплексний вплив, і якщо ми розглядали різні супутникові дані, то у нас взагалі тренди змін і тренди погіршення стану за індексами водними, вони відповідали зростанню концентрації за амонієм. А ось піки, максимальне погіршення ситуації, воно співпадало з максимальними змінами негативними у концентрації фосфату.
Так, ну все, дякую за увагу. Дякую. Прошу, будь ласка, питання. Так, будь ласка. Питання таке буде. От ви не спостерігали, бо в Києві особливо видно таке явище, коли в нас за опорами мостів, якраз у цьому от гідравлічному сліді, утворюються такі зони євтрофікації, де там буквально все закрито такою рязкою. І це. Наскільки це, в принципі, впливає на загальний рівень, про що це може свідчити? Ну, це можна ще так подосліджувати. Почекайте, Дякую. у нас є польські колеги, тому буде перекладати коротко. Перекладач дуже коротко тезисне питання. Сформулюйте. So does bridge support, so for example, sometimes we can see that bridge supports are covered with some algae. So if it does it influence the coverage of the supports? Прошу. Так, дякую за запитання. В принципі, будь-які зміни в самій водній системі, які сповільнюють течію, вони будуть негативно впливати. Так само, як зони, там, де обміління є. Буде однозначно. Проте тут питання, як це моніторити. Чи потрібно, ну, якщо задатись взагалі таким завданням, то потрібно або відбирати проби води, конкретно вже досліджувати, а супутникові дані, вони не можуть дати такої роздільної здатності, щоб ми, або це вже мають бути інші супутникові дані, не ті, які використовували на Sentinel-2. Так, прошу. Of course, every changes are negative, and the biggest the present problem is that satellites don't provide such data, and it's it's very hard to investigate such changes. Дякую. Так, ще є питання? Так, дякую, пані Марино, за дуже цікаву доповідь. Так, і я запрошую наступного доповідача відповідно до нашої програми. У нас Вінниця зараз на черзі. Так, Віталій Іщенко і Сан Хуан Донг. Я правильно назвала прізвище? Так, шановні Так. колеги, доброго дня. Доброго Так, дня. Ми Пане дуже раді. Віталію, да, ви представте, будь ласка, назву Так, так. доповіді і як вам зручно, можете англійською, можете, як вам зручніше, скільки у нас тут є закордонні колеги, то питання-відповіді ми будемо перекладати, а презентацію у нас англійською, так, все зрозуміло, я думаю, буде. Дякую, прошу. Так, я дякую вам за запрошення на конференцію. Цю доповідь представить наш аспірант Сун Сяодун, представить англійською мовою. Я просто хотів сказати, представити його і таке вступне слово сказати. Назва доповіді – це екологічний вплив і потоки відпрацьованих батарей в Китаї. Відповідно, презентація буде і доповідь англійською мовою, і напевно, що питання теж прохання задавати англійською мовою, щоб наш аспірант міг на них відповісти. Тому я передаю йому слово. Hello everyone, my name is Sun Xiaodong. I'm a PhD student in Venice National Technical University. The topic of my speech today is environmental impact and fallout of waste batteries in China. Introduction. China is the world's largest producer and consumer of dry-cell batteries. According to the 1/3 of the world's annual battery production and consuming about 7 to 8
billion batteries per year. However, the battery recycling rate is less than 2%. Also, China has the relevant provision on hazardous waste in the Law of the People's Republic of China on the Prevention and Control of Environmental Pollution by Solid Waste. Most of China's waste batteries are not measurement as hazardous waste. The average annual growth of primary batteries is 200 million PCS. The purpose of this study is to analyze environmental impact of waste battery and evaluate their generation and follow in China in order to cope with the environmental challenge brought by waste batteries and promote the sustainable use of resources. Materials and methods. The environmental impact of waste battery was analyzed through literature review, focusing on certain types of waste batteries. Estimation of waste batteries generation yearly involve several steps as follows. 1. Assessment of batteries quantity placed on the market. A combination of two sources was used. Analysis of domestic production and net import-export of batteries. The annual batteries amount data can be calculated according to the following equation. Please see the screen. Data analysis of battery circulation in China, mainly based on sales data at the Chinese market, have been obtained through statistical analysis of sales data from battery manufacturers, market research. 2. Estimation of the average lifespan of batteries. Different types of batteries have different lifespans. Generally speaking, the lifespan of lead-acid batteries is about 3 to 5 years, while the lifespan of lithium-ion batteries is about 2 to 10 years. The manufacturer characteristics of batteries and literature data was analyzed to estimate the lifespan of various batteries. 3. Calculation of waste batteries generation. A variable lifetime distribution has been used many times for estimation of waste generation. It is calculated based on variable functions, and the annual waste generation is calculated according to the annual sales and the variable lifetime distribution. Results and discussion. The environmental impact of waste batteries. When the batteries are discarded in natural or mixed with household waste and landfill, the outer mantle of the used batteries will be corroded, causing the heavy mantle exit and
alkalis instead to leak out, which may enter the soil or water through infiltration and enter the human food chain through various channels. When waste batteries are incinerated on the one hand, they may adhere to the equipment, causing blockage and corrosion. On the other hand, heavy metals such as mercury, thorium, arsenic, and zinc are easy to vaporize and volatile at a high temperature. Some heavy metals react in the furnace to form chloride, sulfide, and oxide, which are easy to vaporize and volatile than the original metal elements. After entering the atmosphere with the tail smoke, they will pollute the atmosphere and the soil. One of the most dangerous types of battery is with nickel cadmium battery. It is one of the main sources of cadmium in household waste. Cadmium from the waste nickel cadmium battery accounts for about 92% of the total cadmium in household waste. Here you can see our calculation of batteries quantity placed on the market in China from slide 6 to slide 8. According to the various websites, China Batteries Association annual report, Cavalry industry reports. There are some very limited data on lithium battery, lead acid battery, and silver oxide battery production. As one can see, there is a constant growth of battery production in China. Lead acid and silver oxide battery were stopped in previous 10 years. In the same time, the domestic production of lithium battery in China increased dramatically in past 5 years. Estimation of average lifespan of battery. Based on the literature data, we assume in the study average lifespan. Lead acid battery 2 years, silver oxide battery 2 years, zinc air battery 1 year, lithium ion battery 4 years, nickel cadmium battery 2 years. The waste battery generation trees show the following characteristics. Waste lithium batteries with the rapid popularization of new electric vehicles and consumer electronics, such as smartphones and laptops. Use of lithium batteries has resulting in an increase in their waste volume year by year. With the silver oxide batteries in 2018 to 2021, the replacement of medical equipment such as heating aids and precision
installments has accelerated, resulting in the increase of waste silver oxide batteries, with the possible peak in 2023. The growth of waste zinc air batteries and waste lead oxide batteries is similar, but future trends can be different. While zinc air batteries are still demanded, so throw in limited quantities in various equipment, the use of lead acid batteries seems to have passed a peak value due to electric car expansion, meaning less waste battery generation in coming years. Waste nickel cadmium batteries are the only battery time demonstrating reduction according to the forecaster. This is mainly affected by environmental protection bans and the nickel cadmium battery market shakes. In summary, waste lithium battery and lead oxide battery are the main contributor and waste battery volume growth, covering 99% of around 10.5 million tons of waste battery generation in China. Thank you. Thank you very much for your report. Please, dear participants, questions for our reporter, our colleague from Vinnytsia Technic University. Pavlo Alinik, welcome. I just want to ask about, did you analyze what part of rechargeable battery in these numbers, or you don't do this analysis? The lithium ion battery and the nickel cadmium battery. I'm asking about rechargeable battery because they have more longer lifetime, and what part of this battery in the whole number of this battery? I studied the battery's lifespan for the study. I found some data for the battery's lifespan data, and we can find some students calculate the data. Okay, I understand. Lithium-ion battery and some kind of else is rechargeable a priori. Yeah. Там що йому ще на китайську перекладає. I'm not expert in battery. That's why I'm asking, because I have such battery from Sony company, and it's lithium-ion. It's rechargeable battery, and that's why I ask, because I'm some kind of photographer, amateur, because it's interesting for me. Okay. Okay, thank you very much for your very interesting report. Thank you, our friendship Vinnytsia
Vinnytsia Technological National Technological University. And now I, with pleasure, invite next speaker, Larisa Patrusheva, analysis of the dynamics of atmospheric area temperature in Mykolaiv. Petro-Могила Black Sea National University. Доброго дня, шановні колеги. Я прошу до уваги мою доповідь «Аналіз динаміки температурного режиму атмосферного повітря в Миколаєві». Для власного дослідження ми обрали регіон наш Миколаїв, власне, тому що наш університет тут знаходиться і здебільшого дослідження стосується саме цього регіону. І крім того, Миколаїв розташований в зоні Південного степу, і це є місце, яке буде досить сильно відчувати зміни температури, особливо якщо ми говоримо про тенденції, які зараз ми маємо до потепління температури. Наступний слайд, будь ласка. Ми для аналізу обрали період з 1946 по 24 рік. Крім того, ми будемо говорити не тільки про аналіз динаміки температур взагалі, а будемо говорити про сезонні зміни температур. Для того, щоб оцінити сезонні зміни температур, в нас дослідження проводились по квітню-жовтню місяцю, липню-серпню і за січень місяць. Відповідно, дані ми брали офіційні Інституту Українського гідрометеорологічного інституту, ДСНС України та Національної академії наук. Наступний слайд, будь ласка. Чому ми обрали саме цей період? З 46-го року, нібито ще не 80 років, щоб сказати про якесь кругле число, а 46-й невідомо, то я вирішила пояснити, тому що саме з 46-го року почалися системні дослідження. Після Другої світової війни, оскільки під час військових дій велика кількість метеостанцій, особливо коли ми говоримо про місто Миколаїв, вони були зруйновані, і відповідно спостереження тривалий час не проводилися, а у 1946 році відновлюються спостереження. Відповідно, ми маємо уже систематичний збір даних і відповідно ми можемо говорити про те, що ці дані є доволі якісними, вони заслуговують на увагу і можна їх брати, власне, до аналізу. Крім того, також після цього періоду відбулося цифрування даних, і ними на сьогоднішній час дуже зручно користуватись і вже аналізувати ту картину, яка в нас складається на сьогодні. Наступний слайд, будь ласка. Чому саме ці показники, тобто квітень і жовтень, що є цікавим в цих місяцях? По-перше, квітень – це початок вегетаційного періоду, і також дуже цікавим є швидкість виходу з зимового охолодження. Крім того, ми зараз можемо спостерігати на собі, що ми маємо доволі тривалу весну, вона нібито починається дуже рано, швидко, але потім тривалий період, погода є нестабільною, і навіть цього року ми в Миколаєві могли спостерігати такі потужні снігопади і значне пониження температури саме в квітні. Жовтень, він є цікавим, тому що він показує, наскільки довго в нас утримується тепло після літа. І це якраз є свідченням парникового ефекту, тому що під час літа дуже добре прогрівається земна поверхня, і потім є якась перешкода, яка не дозволяє цьому теплу покинути атмосферу, і відповідно ми маємо доволі тривалий теплий період.
Коли ми будемо аналізувати разом квітень і жовтень, то ми можемо говорити про тривалість скорочення або подовження теплого періоду, що також є надзвичайно важливим і що буде свідчити про те, що в нас іде або похолодання, або потепління клімату. Тобто ми можемо сказати, яка тенденція зараз в нас є. Крім того, також ми до аналізу взяли літні місяці, липень і серпень. Але на відміну від місяців міжсезоння осінньо-весняних, в липні і серпні ми беремо середні максимальні температури. Тому що цей показник є надзвичайно важливим. Він нам показує частоту і силу теплових хвиль. Також мають значення екстремальні температури, тому що ми можемо спостерігати такі явища, що одна температура протягом лише однієї доби ми маємо плюс 42 градуси, але цього достатньо, щоб в нас сільськогосподарські культури повигорали, і для природної рослинності також це може бути надзвичайно критичним. Тому саме показник максимальної температури, він є надзвичайно цікавим і заслуговує на увагу. В січні ми навпаки беремо до аналізу мінімальні середні температури, і це нам дозволяє простежити, наскільки в нас іде потепління зим. Крім того, ми можемо проаналізувати особливості атмосферної циркуляції і зміну контрастності повітряних мас. А також нам цікавим є зменшення днів з екстремальними морозами. Аналогічно до теплого сезону липня-серпня, там є значення максимальна температура, одного показника достатньо, щоб багато чого знищити, а в зимовий період, навпаки, в нас може один день з температурою мінус 30 градусів вирішити, спричинити дуже багато проблем. Наступний слайд, будь ласка. Олена Петрівна. Мене чути? Чути. Все так, продовжуйте. І так, якщо ми будемо аналізувати температури в квітні і жовтні, то що ми побачимо? В квітні чітко йде тенденція до потепління, і в період з 50-х років і до 80-х ми мали здебільшого температури 7-11 градусів. З цього діапазону вони майже не виходили. І середня температура в цей період становить 9,58 градуса. Далі вже йде потепління, і ми можемо спостерігати, що середні температури змінюються з 81 року по 2010, і ми маємо вже 9 градусів 82 сотих. І з 91 року по 2020 в нас вже показник цей змінюється до 9 градусів 78 сотих. В жовтні теж є чітка тенденція до потепління, і температури середньомісячні змінюються з 10 і 15 градусів до 10-99 градусів. Якщо подивитись уважно на динаміку, то ми можемо побачити, що до 80-го року йде перепад температур колосальний, там температури кожного року змінюються, і стрибки йдуть від мінімального до максимального показника. То протягом періоду з 80-го року ми бачимо більш-менш є стабілізація до 2008 року, і далі знову в нас починається збільшення амплітуди середніх температур, і теж ми маємо екстремальні роки, один рік в нас буде контрастувати дуже сильно з іншим, то є певна закономірність в цьому. Наступний слайд, будь ласка. Якщо аналізувати загальні тенденції щодо зміни температур, то тут чітко ми можемо побачити, що у жовтні в нас температури значно зростають порівняно з квітнем.
Тобто квітень ми теж маємо потепління, але воно йде досить повільно. Жовтень у нас швидкість зростання температур майже вдвічі буде більшою, і це свідчить про те, що ми маємо подовження теплого сезону. У нас і метеорологічне літо подовжується, і такий міжсезонний період, то, в принципі, це теж свідчення того, що в нас іде тенденція до потепління клімату. Наступний слайд, будь ласка. Тут на слайді представлені температури січня і липня. В січні чітко можна побачити, що до 2020 року ми мали мінімальні середні температури протягом січня. Завжди вони були менше нуля, це були мінусові температури. І вже в 2020 році ми заходимо в інші показники, тобто вже мінімальні, не середні, а мінімальні температури січня в нас становлять вже позитивні результати, більше нуля. І, наприклад, минулого року це зима, метеорологічна зима в 2024 році у нас взагалі мала тривалість 20 днів лише. Тобто ми в 20-х числах січня мали температури, які встановлювалися нижче нуля стабільно, і що свідчить про початок метеорологічної зими, то закінчення цього періоду зимового у нас вже був всередині лютого місяця. Це надзвичайно короткий період, і все теж йде до того, що ми маємо потепління. Крім того, якщо ми будемо аналізувати температури липня, то тут не такі великі розбіжності, але по середньомісячним максимальним температурам ми бачимо зміни з 27, майже 28 градусів до 29,5, тобто на 1,5 градуси. І тенденція чітко йде до потепління. І кількість з екстремальними температурами, кількість днів, вона значно збільшується. В нас був рекорд в минулому році, в 24-му, відповідно, по надзвичайно екстремально високим температурам. Чекаємо цього року, побачимо, що буде в нас. Далі, наступний слайд. Якщо ми аналізуємо погодні умови в липні і серпні, то тут ми можемо побачити, спочатку температури були все ж таки в липні вищі. Ми звикли до того, що коли беруться до аналізу температури, коли ми видаємо інформацію, завжди ми говоримо, що північна півкуля, літо – це в нас є липень місяць. Цей місяць є найтеплішим протягом року, і відповідно ми його завжди приймаємо до уваги. Зараз ми можемо побачити, в нас почалась тенденція після 2015 року, що в нас починає ставати теплішим серпень. І це якраз воно дуже тісно пов'язано і корелюється з тим, що в жовтні ми маємо таку пролонгацію теплого періоду, і відповідно у нас метеорологічне літо, воно зсувається, і вже максимальні температури ми можемо спостерігати саме в серпні. Далі наступний слайд. І теж важливий аналіз – це співвідношення температур січень-липень. Чітко ми можемо побачити, що у нас в січні температура зростає швидше. В липні теж є певне зростання, але в 2 рази повільніше йде зростання липневих температур. Це говорить про те, що в нас скорочується холодний період, і ми маємо уже тенденції до зміни клімату. Ще рано говорити про те, що ми йдемо з помірного кліматичного пояса, але може бути і така тенденція. То, відповідно, амплітуда температур, вона значно зменшується. Наступний слайд, будь ласка.
І якщо аналізувати амплітуду температур, цей показник є надзвичайно цікавим, тому що він нам говорить про континентальність клімату. Для нас це є надзвичайно важливим. Крім того, що ми маємо потепління, ще, ну, скажімо так, підсилення континентальності, воно буде, ну, взагалі робити наш клімат надзвичайно екстремальним. То, проаналізувавши амплітуду температур, ми можемо побачити, що амплітуда температур, вона поступово зменшується. І ці скачки, перепади в амплітуді температур, вони згладжуються, і ми маємо загальну тенденцію до зменшення амплітуди. Наступний слайд. І взагалі, якщо подивитись по десятиліттях, ми можемо побачити таку картину, що дуже швидко зросли температури протягом січня за останній період з 2010 року і зростають в жовтні. Липневі і квітневі температури, вони мають тенденцію до зростання, але більш повільними темпами. Наступний слайд. І у висновку, ну, в підсумок, що ми маємо? Які факти ми можемо засвідчити? Що в нас температура зростає за 80-літній період приблизно на 1,2-1,5 градусів. Найбільш помітне потепління в нас спостерігається в літні місяці і частіше фіксуються екстремальні температури. Це ті факти, які ми можемо зафіксувати, які ми навіть можемо, ну, температура – це той показник, який ми відчуваємо на собі. І в кожного власні є враження на собі, на рослинах ми можемо це все спостерігати. А більш тривалі зміни і які будуть наслідки від того, що ми маємо зміну в температурах? Ну, по-перше, найперші наслідки ми будемо відчувати, і вже вони є, прояв в кліматі. Тобто, що в нас змінюється? В нас змінюється однозначно циркуляція атмосфери, у нас можуть виникати екстремальні, нехарактерні для нашого регіону вітри значної потужності, подекуди в нас вже з'являються такі явища, як торнадо, і до цього потрібно бути готовим. Далі, також в кліматі йде тенденція до зменшення опадів в літній сезон і зміна характеру опадів. Опади, якщо брати загальний баланс, то кількість опадів, вона майже не змінюється протягом тривалого періоду. Є невеличке зменшення і є зміна в перерозподілі. Але тут надзвичайно важливим є характер опадів і їх інтенсивність. Останнім часом в нас дуже мало опадів тривалих, повільних дощів, які є надзвичайно корисними. У нас вони замінюються, і ми маємо зливи, а зливи – це, ну, дуже негативне явище. З одного боку ми маємо опади, нібито позитивний такий момент, але характер цих опадів може бути руйнівним. І також зменшується в нас кількість днів з сніговим покровом. Ну, цього року я вже відмічала, ми, власне, могли спостерігати, в нас сніговий покрив був у квітні місяці, тривав трошки більше однієї доби, а декілька місяців у нас сніговий покров не фіксується. І, в принципі, є тенденція, якщо на початку періоду дослідження ми мали потужність снігового покриву, подекуди в нас становила 60 см, то після 70-х років падає до 30 см, і останніх декілька років взагалі в нас сніговий покрив, тривалий сніговий покрив не фіксується. Крім того, уже більш повільна динаміка і те, що ми маємо моніторити в зв'язку з такими особливими змінами клімату. Це ті зміни, які будуть відбуватись в ландшафтних комплексах. Ну, перше, це хотілося зазначити про інтенсифікацію геодинамічних процесів, зокрема вітрової і водної ерозії.
особливо в нинішніх умовах розораності степу і того, що ми бачимо надзвичайно негативні тенденції з станом лісосмуг і після військових дій, все те, що залишиться в нас порушеним лісовим покривом, то потрібно бути готових до таких явищ. Крім того, в нас іде зміна режиму поверхневих і підземних вод. Це пов'язано, як я вже відзначала, зі зміною характеру опадів. В нас тривала вода замінюється швидкою водою. Замість того, щоб в нас формувався підземний стік, була фільтрація в ґрунтові підземні води, в нас іде дуже швидкий поверхневий стік з усіма витікаючими наслідками. Крім того, оскільки ми говоримо про те, що Миколаїв розташований в зоні сухого степу, ми можемо спостерігати в нас тенденцію до активізації процесу постелювання. І це теж потребує тривалого моніторингу. Зважаючи на такі особливості кліматичної динаміки, потрібно обов'язково звернути на це увагу. Ну і відповідно також буде відбуватись трансформація природної рослинності в бік ксерофітизації і зменшення біотичного різноманіття, і скорочення чисельності видів тварин, які є надзвичайно вразливими до температурного режиму. Дякую за увагу, в мене все. Дякую. Чи є питання? Одне питання. От ми робили приблизно такий аналіз для Києва. То цікаво, що середньорічна температура навпаки амплітуда зросла останнім часом. Це якось, в принципі, можна пояснити, чи це саме от іде перехід від, наприклад, там одне умов помірних до більш жорстких супроводжується зменшенням, а у нас цікаво як. Ну, ви знаєте, тут, мені здається, потребує детального аналізу по всій території України і подивитись, на якому етапі, де оця межа, в якому місці йде збільшення амплітуди температур, в якому зменшення. І тоді вже можна говорити і робити якісь висновки, тому що тут ми можемо і циркуляцію атмосфери до цього включити, і однозначно сказати неможливо. Але дуже цікаво. До речі, я очікувала, що в нас буде теж зростання амплітуди температур, але ми маємо зменшення амплітуди. Дякую. І в мене питання, а хіба потепління зим це ознака? Вас не чутно, голосніше говоріть. Хіба потепління зим це ознака континентального клімату, що ви кажете, що погіршується континентальний клімат, у нас буде більше. Я вибачусь, Олена Петрівна, треба було перекладати чи ні? Я перекладу, коли після всіх питань. Дякую. Добре. Ще раз, будь ласка. Континентальний клімат – це коли холодні зими, тобто і спекотні літа. Правильно я розумію? А значить, якщо в нас тепліють зими, то це ж не можна казати, що в нас стає більш континентальним наш клімат? Ні, я не зазначала, що стає. Ми просто, ні, я говорила про континентальність клімату в тому плані, що потрібно обов'язково амплітуду досліджувати, і тоді ми зможемо сказати, які в нас зміни йдуть. Чи в бік континентального клімату, чи навпаки в бік. Ще питання, чи може варто змінювати буде визначення, що таке континентальний клімат? Якщо це буде глобально в центральних регіонах якраз континентів буде змінюватися, нам прийдеться це поняття міняти. Може бути, тут ви бачите, в зв'язку з тим, що змінюються середні температури, може відбуватися зміна меж поясів. Це в залежності від циркуляції атмосфери. Якщо ми будемо мати панування тропічних повітряних мас, то може йти мова про те, що ми в субтропічному кліматі живемо. Субтропічно. У нас, скажіть, будь ласка, у нас не напівпустеля? Це природна зона. Тобто ми не перетворюємося на напівпустелю? Як ви вважаєте? Моніторинг треба проводити, тому це все потребує подальшого вивчення. Кліматичні показники температурні – це як початок, а далі вже на базі цього потрібно далі досліджувати. Дякую. Так, ще є одне питання. Будь ласка, від Павла Олійника. Так, доброго дня ще раз.
Колеги, в мене така ремарка, як то кажуть, що буквально нещодавно була теж конференція з екологами, і вони там стверджували, ну і я так само особисто спостерігав, що є таке явище, от ви казали, опустелювання, а ми спостерігали таке явище, як заростання степу, ну, чагарниковою рослинністю, ксерофітами різними на півдні саме. Але дійсно межа лісостепу змістилася зараз вже за Черкащину, майже відійшла. І ну, така ремарка, що тут незрозуміло, як воно, бачите, процес це йде. З одного боку опустелювання, з іншого боку, заростання степу там, чагарником, якимись барачними лісами більше. І опади також, ну, наскільки ми спостерігаємо, якось теж коливаються дуже так сильно. Саме от зливи і дощі. Дякую. Так, дякую. Будь ласка, Андрію, перекладіть вкратце суть питань і суть відповідей. To highlight all the questions that the colleague from Kyiv Oblast said, that the average temperature amplitude has been grown in the north of Ukraine, unless on the south of Ukraine the average temperature amplitude has been decreased. So it seemed that the answer was that we need a more thorough monitoring of the average temperatures to make some more direct conclusions whether the temperature measures has been changing, or at least some geographical belts has been moving. So maybe, for example, the southern part of Ukraine has been moving to the subtropical climate, unless the northern territory of Ukraine, for example, like the forest steppe zone, has been moving more to the north. Thank you. Thank you very much, Pani Larissa. The very, very interesting report. And now I'm inviting our next speakers, our colleagues from Poland, Rzeszów University of Technology, Rzeszów, Poland, Paweł Kat and Katarzyna Petrucha-Urbanik. Welcome. Thank you. Please let me know if you hear me. Yes. Thank you, Olena. And also I would like to ask you if you see my presentation. Yes, Yes? we see your presentation. Okay. Thank you very much. Good morning, everyone. First of all, I would like to express my sincere gratitude to Professor Olena and the entire scientific organizational committee for the opportunity to participate in this conference, very valuable conference. It is a real pleasure to follow the presentation on very important and timely topics, and I attended this session with really great interest. My name is Katarzyna Petrucha-Urbanik. As Professor Olena Mitrajsowa said, I work on Rzeszów University of Technology on Faculty of Civil and Environmental Engineering at the Department of Water Supply and Sewage System. I work there as a professor, and together with my colleague from the Department of Central Heating and Air Conditioning, with Paweł Kut, we prepare a presentation. Today we would like to show you some research about forecasting photovoltaic energy production using machine learning methods. This study addresses the need for efficient energy management and also the integration of renewables into everyday prosumer practice. Maybe okay, next slide. As we all know,
maybe I show the whole screen. Yes, okay. As all we know, the photovoltaic energy is a growing sector, yes, with increasing importance in the global energy transition. So the variability of solar energy makes very difficult, yes, to manage energy systems effectively. So short-term forecasts of PV production are very important for prosumers to align their consumption with production, especially in the system without energy storage. And in our approach, we use some data from historical energy production data to develop predictive models that can provide some day ahead forecast. So our objective of our research was threefold. First, we developed the reliable method of forecasting the next day's PV energy production using weather data. Then, second, to evaluate the compared effectiveness of three different machine learning models: linear regression, random forest, and XGBoost. And then to determine how this forecast can help improve energy self-consumption in prosumer setups, reducing dependency on the grid and enhancing efficiency. The data set used in our analysis comes from a real-world PV installation. It is located on a flat roof. It's on our university and comprise 85 solar panels with a total capacity of 38.25 kWp. The installation includes a 40 kilowatts inverter, which not only performs current conversion, but also enables real-time monitoring. And the structure is built with ballast construction to minimize any negative impact on building installation. Importantly, the system operates without energy storage, which increases the need for accurate forecasting to optimize energy use. Accurate weather data is very crucial for predicting solar energy production. We use two types of this input. First, we high-resolution data collected every 5 minutes from a nearby weather station, and next day weather forecast specific to the location of the PV system in Rzeszów. The training of the models was based on the historical data, while forecast data was used to generate day-ahead prediction, simulating real operational condition. We chose three predictive models with increasing levels of complexity. First, linear regression, a basic model that assumes a direct linear relationship between variables. Then random forest, a more advanced ensemble method that builds multiple decision trees and averages the output to increase stability. Then XGBoost, a gradient boosting technique. This technique builds sequential trees where each tree tries to correct the error of the previous one. And these models allows us to evaluate the trade-off between simplicity, also accuracy, and some cost. Then to evaluate model performance, we applied the following statistical measures like MAE, which reflects the average magnitude of errors. Also, we use RMSE, we wanted to emphasize larger errors, and MAP expresses error as percentage, making it easier to interpret in practical terms, and also R-square, yes, indicates how well the model explains variance in the actual data. And using these multiple metrics help us to ensure a balanced assessment of both precision and reliability. And the analysis provided very valuable insights. Linear regression showed very poor fit and large errors. Its simplicity couldn't capture the complexity of PV output variability. Then random forest delivered improved performance, also reduced absolute and relative errors. Though its MAP remained marginally high,
And XG Boost clearly outperformed the other methods with significantly lower forecast errors and a high error square value, making very suitable for practical implementation. So these findings underscore the value of using advanced ensemble learning techniques for renewable energy forecasting. And some practical application of our research of accurate PV production forecasts are numerous. First of all, prosumer households can better plan energy-intensive tasks during peak production hours. Energy bills can be reduced by aligning demand with self-production. Also, some forecasts can support smart home energy management system, which help to optimize the use of appliances. Also, accurate prediction helps prosumers participate in a net building system plan as to better and as to minimize losses. Such forecast can also be very important in the system without energy storage, where timing is critical. So forecasting daily energy production using weather historical data is effective. So among the tested models, XG Boost was the most accurate and stable in real world condition. So these tools can also help users, yes, grid operators. We wanted to better integrate, yes, renewable sources and to reduce some reliance on traditional supply. And also we wanted to emphasize that our study, our primary study also opens the door, yes, for us to future research into some more hybrid models and forecast drive and control for prosumer energy networks. One more time, I would like to thank you very much for this opportunity to be with us, with you today. Thank you one more time. Thank you very much. Dziękuję bardzo. Dziękuję. May our audience have questions? Welcome. I'm very glad to see you. I was in your polytechnic in 2004 with assistant professor Pisa. Yes. Yes. Yes, you know. But I want to ask you, is it applicable for country areas or for city areas? Is it can your model take into account the development of city? The new buildings, new high-rise buildings. Thank you very much. Yes, I remember you. Yes, it was a really pleasure to host you in our university. Also, I would like, if I can, I would like to invite you to cooperate with us. You know our email, our name. If you have some, for example, proposition about collaboration of common projects or some articles, yes, please write to us. And yes, it can be applied to new buildings as long as the PV system specifications, some local weather data are available. We work on this. So yes, it will be. No, new buildings can shadow the building you analyze. So we don't know the perspective of development. What will be built to the next year for next years. So is it possible to predict the energy generation if we don't know the future development of a city? Yes, it will be difficult. It's possible, but it's very it's not. It's depend mainly on weather data and of course on system parameters we know, but on weather data. So it will be. It's not so easy as we know that the weather data it's very unpredictable. And now we can use some forecast weather as I said.
But we will see how our future, because now we work on this also, so we will see what we will achieve. But now it will be mainly focused on very short time. Yes, and this short time will be important for prosumer, but we will see in future how it will be. For the previous presentation, we also saw that also if we have a very long term of weather prediction, it's not so easy to predict, to have some conclusion and to achieve it in research. But we wanted to overcome it. Now we work also on it, and we will see what the outcome we will achieve. Thank you, thank you. Thank you very much. Yeah, thank you very much, Thank Pani you. Katarzyna, for your very Great, interesting. thank you, Olena, Professor Olena. Great, thank you. Віталій Іщенка, Вінниця, your question. Thank you. Dear Professor Katarzyna, my question is not directly related to your presentation, but it is related to practical use of these solar panels, because in our university in Vinnytsia, we started to install almost the same solar panels, 40 kilowatts. So it is interesting for me to know from your practice, in average, in summer and in the winter, how much energy do you have from these panels, from your panels? Do you know? Yes, so in for example, 40 kilowatt solar installation can generate around 180 to 220 kilowatt per day, depending on location and sun hours. In winter, production drops to about 40-70 kilowatt hour per day, due to of course to shorter days and lower irradiance. So of course these actual values will depend greatly on weather, panel orientation, and system efficiency. We can also send you some paper which we have about this very specific, very a lot of the details we put there, so you can see how it change in summer and winter session. Okay, thank you. Business, I mean. Okay. And does it supply a separate building, or it is connected to general electricity network, or you supply some specific equipment or specific building? Yes, my colleague right here. Yes, it's only one building with our network. Okay. So, and approximately how much rooms do you have there to have an imagination? How much? Pavel, you can join the conversation and tell, because I don't know exactly. I think it was about 20 rooms, yes, or more. Okay. Mm-hmm. Maybe more. Even more, yes. Because it's a commercial, Probably it's like 50, an 40, 50. Okay, thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, Pani Katarzyna and Pan Pavel. We are inviting you to Mykolaiv to Ukraine after war. Welcome. Thank you very much. We Thank will you very much. for Thank you sure. very much again, Thank you. for collaboration, Dziękujemy. for our very attractive collaboration, and in one day you will take our proceeding of the international conference. Thank you very much again. Dziękuję bardzo, and we
we are moving for next reporter, Dnipro Karpuk. Метро. Пане дня. Дмитро, так, please introduce you. Welcome. Доброго дня, вітаю всіх учасників та організаторів конференції. Пропоную до вашої уваги доповідь на тему стратегії вдосконалення процесів очищення стічних вод фармацевтичних підприємств. Так, ви самі будете демонструвати, так? Чи... Ні. Так, будь ласка, допоможіть нам з презентацією. Дякую. Слайд номер 1, будь ласка. Питання якості води стають все більш важливими у світі, зокрема через забруднення водних ресурсів органічними сполуками, важкими металами та фармацевтичними відходами. Стічні води фармацевтичних виробництв дуже складні за вмістом забруднень, які можуть бути представлені мінеральними солями, кислотами, лугами, а також органічними та неорганічними продуктами хімічного та біологічного синтезу. Хоча в багатьох країнах встановлені допустимі норми викидів, не всі методи очищення води здатні ефективно впоратися з забрудненнями, спричиненими фармацевтичними препаратами. Залишки продуктів виробництва, що містяться в неочищених стічних водах фармацевтичних підприємств, становлять серйозну загрозу для водних ресурсів та навколишнього середовища в цілому. Ці сполуки часто відрізняються високою стійкістю до біодеградації, що може призвести до їх накопичення в екосистемах, викликаючи низку негативних наслідків. Зокрема, фармацевтичні речовини можуть впливати на водні екосистеми, порушуючи фізіологічні процеси у водних організмах, що змінює їх поведінку і репродуктивну здатність. Крім цього, забруднені води, потрапляючи в питні джерела, можуть становити загрозу для здоров'я людини, викликаючи хронічні захворювання. Деякі фармацевтичні сполуки також можуть впливати на зміну екосистем, що у свою чергу позначаються на кліматичних умовах. Слайд 2, будь ласка. Токи, утворені в технологічному процесі, можна розділити на такі види. Слабозабруднені, які можуть бути передані в систему каналізації підприємства або міста без будь-якого попереднього оброблення. І водночас вони не матимуть негативного впливу на роботу очисних споруд перед скиданням очищення стоків у водоймі. Забруднення, які можуть бути передані в систему каналізаційного підприємства без будь-якої попередньої обробки, але для загального стоку підприємства може знадобитися спеціальне локальне очищення перед передачею в міську систему каналізації. Сильно забруднені, які потребують спеціальної попередньої обробки перед скиданням у систему каналізації підприємства. Зазначені стоки можуть містити різні розчинники, специфічні та інші забруднення в кількостях, які роблять технічно можливим та економічно доцільним їхнє вилучення, регенерацію або знешкодження. Необхідна ефективність локальної обробки визначається допустимою концентрацією залишкових забруднень у загальному стоці підприємства. І стічні води, локальне очищення, яких технічно неможливо або економічно недоцільно. Ці стоки містять токсичні, неокиснювані або важкоокиснювані хімічні речовини органічного та неорганічного походження. Наступний слайд, будь ласка. Сучасні технології очищення стічних вод, що містять фармацевтичні препарати, можна умовно розділити на дві основні групи – традиційні та вдосконалені методи. До традиційних методів можна віднести біологічне очищення, використання мікроорганізмів для розкладання органічних забруднень. Цей метод ефективний для видалення багатьох органічних сполук, але може бути недостатньо ефективним для важкоокислюваних фармацевтичних речовин. Хімічні методи засновані на використанні одного окисника, такого як хлор або перманганат калію. Хоча ці окисники можуть бути ефективними для видалення забруднень, їх застосування може призвести до утворення токсичних побічних продуктів. Фізико-хімічні методи включають фільтрацію, адсорбцію та коагуляцію. Ці методи часто використовують у комбінації, але їх застосування може бути недостатнім для повного видалення стійких сполук. Прикладами застосування вдосконалених методів очищення є такі:
Поєднання окиснення та ультразвуку або ультрафіолетового випромінювання або інших чинників. Ці технології покращують процес окиснення за рахунок активації реагентів, таких як пероксид водню або озон, що дозволяє знижувати концентрацію небезпечних сполук. Каталітичне озонування – використання озону в комбінації з каталізаторами, наприклад, перекисом водням або перманганатом калію. Вони підвищують ефективність видалення забруднень, зокрема важкоокислювальних речовин. Поєднання процесу коагуляції з системою мембранного біореактора. Електрохімічні процеси, які забезпечують деструкцію забруднень на електродах. Все більше досліджень присвячено використанню передових процесів окислення та новим біотехнологіям очищення стічних вод від забруднюючих речовин і фармацевтичних сполук. Вдосконалені окисні процеси базуються на реакціях окисної деструкції, ініційованих дією кількох речовин або факторів. Ці методи дозволяють ефективно знижувати концентрацію яких забруднень, зокрема фармацевтичних сполук. Наступний слайд, будь ласка. Одним із реактивів, які використовують на фізико-хімічній стадії очищення стічних вод, є реактив Фентона. Цей метод ґрунтується на реакції перекису водню з залізом, що призводить до утворення гідроксильних радикалів, які є потужними окисниками, здатними розкладати органічні забруднювачі, включаючи складні фармацевтичні речовини. Впровадження вдосконалених окисних процесів із застосуванням реактиву Фентона було досліджено під час очищення стічних вод фармацевтичного підприємства. Наступний слайд, будь ласка. Технологічна схема обробки стічних вод підприємства включає наступні методи очищення. Механічне видалення твердих домішок розміром більшим за 0,7 мм, проціджування через барабанне сіто. Хімічне засноване на застосуванні окисника та коагулянту. Біологічне полягає в проходженні стоку через біологічний реактор, який заповнений активним мулом. Очищення на закритому герметичному біоплато, де під час проходження через біомасу коріння насаджених там енергетичних рослин зі стічної води видаляється надлишок важких металів. Та знезараження, додавання знезаражуючого препарату. Наступний слайд. Ага, це ми трохи поспішаємо. Поверніть на шостий. Стічні води фармацевтичного підприємства складаються на 70% з промислових та на 30% з господарсько-побутових стічних вод. Дані стічні води характеризують з високим вмістом завислих речовин, значною кількістю важкоокислювальних біологічними методами органічних сполук, що обумовлюють високі значення ХСК та БСК. 5. Сполук амонійного азоту та фосфатів, дещо підвищеною концентрацією хлоридів та деяких інших хімічних елементів. Так як дане підприємство має власну пральню, то стічні води мають високу концентрацію синтетичних поверхневих речовин. На слайді 6 показані концентрації забруднюючих речовин в стічних водах фармацевтичного підприємства та динаміка зниження вмісту завислих речовин ХПК та БПК-5 в стічних водах під час очищення на локальних очисних спорудах. Ефект очищення становив за вмістом завислих речовин 80%, спостерігалося зменшення ХСК на 60% та біологічне споживання кисню на 88%. Сьомий слайд, будь ласка. Концентрації забруднюючих речовин в стічних водах фармацевтичного підприємства після запровадження використання в технологічній схемі реактиву Фентона надані на цьому слайді. Дані свідчать про підвищення ефективності очищення води за ХСК до 96% та оптимізацію протікання процесів нитрифікації та денитрифікації. Наступний слайд, будь ласка. Дані на слайді 8 дозволяють порівняти якісні показники активного мулу до та після впровадження використання в схемі очищення реактиву Фентона. У першому випадку біоциноз активного мулу має низькі показники видового та кількісного складу, індикаторних найпростіших в мікробіоцинозі, що дає підстави оцінити його як бідний. За умови використання реактиву Фентона для деструкції забруднень біоциноз активного мулу має достатньо видове різноманіття. Індикаторні мікроорганізми знаходяться в доброму стані. В той же час відзначається наявність нитчастих
та сіркобактерії, а також спіріл, що негативно впливає на sedimентаційні властивості мулу. Спеціальних заходів щодо запобігання розвитку цих мікроорганізмів не реалізовується, оскільки вони необхідні для утворення гранульованого активного мулу, що є наступним етапом вдосконалення процесу очищення стічних вод фармацевтичного підприємства. Таким чином, за результатами лабораторних досліджень, показників якості очищеної води відзначено зростання ефективності її очищення, що обумовлено вдосконаленням умов для нормального протікання процесів біологічного очищення, таких як окиснення аміаку, нітрифікація та відновлення нітратів, денітрифікація. Ці процеси сприяють значному зменшенню вмісту забруднювальних речовин і підвищенню стабільності та екологічної безпеки очищених вод. Наступний слайд, будь ласка. Під час узагальнення результатів спостережень та аналізу даних досліджень показників очищення води визначені такі умови реалізації технологічного процесу. Введення каталізатора. Для ініціювання реакції перед відстійником подається двовалентне залізо, яке служить каталізатором. Це залізо активує перекис водню, що призводить до утворення гідроксильних радикалів, здатних руйнувати органічні забруднювачі. До відстійника подається перекис водню, де реакція між ним та залізом призводить до інтенсивного окиснення органічних сполук. В результаті проведення експериментів визначена оптимальна концентрація розчинників реагентів 5% для обох складових. Дозування сульфату заліза складає 0,6 літрів на годину, а пероксиду водню 0,2 літри на годину, тобто у співвідношенні 3 до 1. Оптимальні дані свідчать про ефективність застосування реакції Фентона для покращення показників біоцинозу активного мулу та умов біохімічного процесу очищення стічних вод фармпідприємства. Таким чином, інноваційні окисні методи можуть значно покращити процеси очищення стічних вод фармацевтичних підприємств, підвищити ефективність їх обробки, мінімізувати ризики забруднення екосистем і захистити навколишнє середовище від потрапляння шкідливих домішок. Дякую за увагу. Дякую. Дякую, пане Дмитре, за дуже цікаву доповідь змістовну. Прошу, будь ласка, питання. Так, будь ласка. Доброго дня. Хотіла б таке питання задати. Підкажіть, ось процес, ви казали, нітрифікації і денітрифікації. Я знаю, що в природному середовищі якраз корисно процес нітрифікації. А як ви денітрифікацію використовуєте, щоб покращити стан? Да, дякую за запитання. В аеротенк вбудовані вторинні відстійники. І там безкисневе середовище, умовно безкисневе. І їх два, вони зав'язані послідовно. І саме в цих відстійниках мул знаходиться в зоні денітрифікації. Вона потрібна для вилучення домішок азотної групи. Тобто, якщо б це було в якихось великих промислових масштабах, навряд чи б це працювало. А так як продуктивність очисних споруд складає 3 метри кубічні на годину, то досить добре проходить цей процес за таких умов. Дякую. Дякую. Прошу, будь ласка, перекладача коротко передати сутність питання, відповіді. So the question was about the usefulness of denitrification process, how denitrification can be useful for nature, and the answer was that their company has a settling track tanks where the sediments of silt are stopped needed for the Пане Дмитро, можете повторити другу половину вашої відповіді там про азотні залишки? Так, процес денітрифікації слугує саме для видалення домішок азотної групи.
So the denitrification process helped to remove the nitrogen sediments from the environment. Дякую. Дякую, пане Дмитре. І ми переходимо до наступного доповідача. Our next reporter is Павло Алійник, Запоріжжя. Прошу, будь ласка, welcome. Доброго дня. Доброго дня. I want to share my presentation. I would like to shift a little bit our conversation on a strategic vision. I understood all threats and challenges of this Kakhovka Reservoir tragedy, as you know. Today is a date when this accident was happened, this terroristic act from Russian occupiers, and I want to emphasize the importance of this tragedy. I want to introduce myself. I'm from Zaporizhia. I was born near this reservoir and have opportunity to observe this tragedy and this and developing of this newborn ecosystem. And I want to insist and emphasize the importance of protecting and long-term research of this newborn ecosystem, which appeared in undoubtedly tragic circumstances, but has every chance to become one of Europeans' green shield, not just a green strand, but a green shield which nature placed in our hands. And how to remove this? From catastrophe to regeneration, we every of you could observe this in media after the destruction of the Kakhovka hydroelectric power plant in 2023. Ukraine faced a large-scale man-made disaster that unexpectedly led to the emergence of a unique ecological phenomenon, the beginning of the revival of one of Europe's most magnificent natural landscape, the Great Meadow, Великий Луг. On the former reservoir bed, new ecosystems are forming naturally, including fast-growing willow forests that are already demonstrating high biological productivity, resilience to climate fluctuation, and the ability to sequester carbon. At present, this territory has become the largest forest area in southern Ukraine, formed without human intervention. According to our observation in 2024, more than 60 species of vascular plants have been recorded here. Young phytocyanosis shows active development dynamics, biodiversity, and the ability to perform phytoremediation function by purifying soils from pollutants. In this case, nature goes ahead of policy even. This new formed ecosystem align with the key principles of the European Green Deal, particularly the goal of achieving climate neutrality by 2050 and the implementation of the new European Union Forest Strategy for 2030. They have significant potential for reducing greenhouse gas emissions, stabilizing the local climate, and supporting biodiversity. A few words about some kind of strategy of restoration
this reservoir. In contrast, plans to restore the Kakhovka hydroelectric plant by reflooding the area contradict the principles of sustainable development and climate responsibility. Such an action would destroy ecosystems that have already proven their value as a natural carbon pumps and eliminate opportunities for scientific research, ecological tourism in future, and the establishment of a world-class nature reserve. Thus, the Great Meadow in these new forms is not only a national heritage that has been given a second life, but also an eastern green frontier that can become a symbol of Ukrainians' participation in climate natural future for Europe. And, such short but important, in my opinion, report. Thank you very much for your attention. In this presentation, you could see our video presentation about our research. It's an interactive in YouTube channel, my own YouTube channel. Thank you very much once again. Thank you very much. Please, sir. If you have some questions, feel free. Maybe our participants have questions to you. Welcome. Hello, can you tell me please what kind of types of trees are mostly common on that territory? In our observation, and in if we could read in other research here in this territory, the most widespread species is Salix album, willow, and Populus nigra, it's poplar. It's a tree species and widespread grass species like Fragmentis australis. I forgot how in English. Очерет звичайний. Так. Thank you. Thank you for question. Thank you very much. Dear our audience, you have a chance to ask our speaker. Ask witness. I wanted to ask a question, if I may. The presentation is undoubtedly very interesting, but I think what is a little bit missing in the debate is the alternative land uses of the territory, because there seems to be an antagonistic kind of presentation of just two options. However, there are threats, and I think in the discussion it was voiced that the territory may be used for different purposes, like land conversion for farming, manganese mining, whatever. That is, it is, in my opinion, important to consider various scenarios of land use, and I'd like to ask the speaker if you think that these scenarios are fully considered, and what other harmful alternatives should be considered and avoided. I focused in how to say whole strategy, but before we could predict or could build some strategy, we should understand how this territory, what this territory could threaten, some threats from this territory, because my research focused on a soil contamination and dynamic transport of heavy metals, especially in pioneer vegetation. That is why I make some research, take samples from 5 points from ahead of this reservoir, from north part of this reservoir near Zaporizhia especially, and
in my soil analysis shows that how to say, contaminants spread near cities and near how to say, industrial areas. Yes. And I saw such research in other scientists from Ukrainian ecological group, as I remember. They analyze such sediments near the Nikopol and other cities, and that is why in this soil is too much heavy metals pollution. And that is why we should, first of all, make some kind of maps, interactive maps, or like our Chinese colleagues, I saw in their research the maps of analogic territory, similar territory of reservoir bed, where they made such interesting interactive maps where they shows which kind of territory could use for some kind of agricultural or rural or another purposes. Thank you very much. Thank you for your report, for your participation. And now I'm inviting to the next reporter, Alexandra Kowalska. Alexandra, Доброго дня. do you hear us? Welcome. Олександра Ковальська. Доброго дня. Доброго дня. Прошу. А можна, будь ласка, запустити презентацію? Так, презентацію, так, допоможіть, будь ласка, нам з презентацією. Дякую. Я хочу представити доповідь на тему доступу води під час збройних конфліктів, екологічні та гуманітарні. Можна, будь ласка, слайд. Тут представлені основні ключові слова. Наступний слайд. Проблема доступу до прісної води є однією з найгостріших екологічних та гуманітарних криз 21 століття. Водночас вода перетворюється не лише на об'єкт геополітичних суперечок, а саме на інструмент тиску, привід до конфліктів або ж зброю. Це явище отримало назву використання води як зброї і супроводжується навмисним руйнуванням водної інфраструктури, блокуванням доступу до джерел води чи їх забрудненням. У зв'язку з цим захист водної інфраструктури та забезпечення доступу до водних ресурсів стають ключовими елементами як національної, так і глобальної безпеки. В умовах збройних конфліктів об'єкти водопостачання набувають статусу критичної інфраструктури, від функціонування якої залежить виживання цивільного населення. У контексті сталого розвитку саме забезпечення доступу до безпечної води є ключовим індикатором якості життя, стабільності держав та регіональної безпеки. Можна, будь ласка, наступний слайд. Вода у збройних конфліктах може використовуватися як тактичне використання води, це в нас навмисне руйнування водної інфраструктури, забруднення джерел води, що призводять до їх непридатності, геополітичний вплив – це блокади або перенаправлення річок та каналів, використання доступу до води як засобу політичного тиску в міждержавних суперечках, та соціально-гуманітарні наслідки, відмови в цивільному населенні в доступі до безпечної води, вимушене переміщення, погіршення стану здоров'я населення та збільшення кількості захворювань. Можна, будь ласка, наступний слайд. На цій таблиці подано узагальнення випадків, коли вода використовувалася як інструмент тактичного або стратегічного тиску. Наприклад, в Сирії з 2012 року під час громадянської війни різні сторони конфлікту неодноразово знищували або захоплювали водну інфраструктуру. Саме у 2016 році збройні групування забруднили джерело води для Дамаска мазутом, що позбавило водопостачання понад 5 мільйонів мешканців. Причиною стало прагнення контролю над стратегічною територією, а наслідком стало загострення гуманітарної кризи та спалах захворювань.
В Іраку з 2014 року по 2017 рік у період захоплення масового ІГІЛ використовували греблі як зброю. У 2014 році бойовики частково зруйнували дамбу Тартар, спричинивши затоплення сільськогосподарських територій. Водночас блокували доступ до води в населених пунктах підконтрольних уряду. Це змусило тисячі людей покинути домівки. Бойовики також використовували воду як зброю, спричинивши екологічну кризу та масову міграцію населення. Між країнами Ізраїль та Палестина відбувається хронічний конфлікт через доступність до водних ресурсів. Палестинські території, особливо сектор Газа, мають обмежений доступ до води. За даними ООН, понад 95% води в Газі є непридатною для пиття через солоність і забруднення. Саме в періоди загострення в 2021 та 2023 роках ізраїльська сторона обмежувала подачу води через прикордонні трубопроводи. Це викликало серйозну гуманітарну кризу. Також конфлікт між Ефіопією та Єгиптом навколо великої ефіопської дамби на Нілі загострився, коли Ефіопія почала наповнення водосховища без погодження з нижніми країнами. Єгипет вбачає в цьому загрозу для своєї водної безпеки, хоча прямого збройного конфлікту не відбулося, але конфронтація посилилася на дипломатичному рівні. У конфлікті між армією Судану та парамілітарними силами швидкого реагування у місті Ель-Обейд бойовики навмисно зруйнували об'єкти водопостачання, позбавивши води десятки тисяч людей. Це спричинило спалах холери та в таборах для біженців. Також окремо хотіла б сказати, що у нас Україна з початку війни також зазнала великих втрат та пошкоджень водної інфраструктури. Найбільша гуманітарна катастрофа відбулася в нас в червні 2023 року, коли було зруйновано Каховську ГЕС, ключовий елемент водного балансу півдня України. Це призвело до знищення зрошувальних систем, нестачі питної води у низці громад Херсонської, Миколаївської та Запорізьких областей. Наслідки зберігаються і донині. Ці приклади демонструють, що у сучасних війнах вода дедалі частіше стає саме інструментом боротьби або мішенню. Найбільше страждає, звісно, цивільне населення, що порушує норми міжнародного гуманітарного права. Можна, будь ласка, наступний слайд. Як відомо, у нас у квітні 2022 року внаслідок обстрілів було пошкоджено водогін Дніпро-Миколаїв, через який подавалася прісна вода з Дніпра. Це фактично позбавило води мешканців міста Миколаєва та прилеглих районів. Для визначення якості питної води був проведений аналіз гідрохімічних показників. На таблиці можна побачити, що вода, яка подається до централізованої системи водопостачання Миколаєва, не відповідає вимогам державних санітарних норм та правил, тому що показники перевищують нормативи мінералізації, солоності, жорсткості кальцієвих, вміст хлоридів та сульфатів. Можна, будь ласка, наступний слайд. Перевищення гідрохімічних показників призвело до ускладнення доступу до якісної питної води, підвищення корозії труб та руйнування сантехніки. Також це погіршення здоров'я населення, алергії, хвороби, значних економічних втрат, це встановлення фільтрів, закупівля води, пошкодження водних екосистем та забруднення водних ресурсів токсичними елементами. Навіть зараз ситуація не повністю стабілізована, якість води та доступність до води залишається під питанням, аварійність мережі залишається високою. Це наочно демонструє саме вразливість систем водопостачання у воєнний час. Ціль сталого розвитку спрямована на забезпечення загального доступу до безпечної води, підвищення ефективності водокористування, захист водних екосистем. Однак аналіз сучасних конфліктів засвідчує, що мільйони людей позбавляються доступу до безпечної води, руйнується водоградова інфраструктура, водопостачання, а також водні ресурси стають інструментом саме геополітичного тиску та погіршується екологічний стан річкових басейнів. Можна, будь ласка, наступний слайд. І такі тенденції уповільнюють або навіть унеможливлюють досягнення цілі сталого розвитку номер 6, особливо у країнах, які перебувають у стані саме збройних конфліктів або мають напружені транскордонні водні відносини. А все частіше вода використовується як зброя не лише фізично, а й стратегічно шляхом контролю доступу або руйнування об'єктів інфраструктури. Приклади саме Сирії, Лівії, Судану, а також ситуації в Україні свідчать про глибокі гуманітарні та екологічні наслідки таких дій. Можна, будь ласка, наступний слайд.
зв'язку з цим можна так виокремити такі рекомендації для покращення ситуації. Це об'єкти водопостачання мають бути визнані об'єктами підвищеного захисту у міжнародному праві. Державам слід інвестувати в стійкість і захист критичної водної інфраструктури, а також необхідна міжнародна співпраця для забезпечення права кожної людини на безпечну воду навіть у часи війни. Дякую за увагу. Дякую. Any questions? Якщо можна, пані Олександро, дуже дякую за презентацію. Таке ви згадали про цікавий момент, власне, вплив на досягнення цілей сталого розвитку. На вашу думку, чи достатньо, скажімо так, чи достатньо ведеться робота в плані оцінки того, як саме наслідки війни впливають на недосягнення цілі сталого розвитку 6 по різних показниках? І чи достатньо добре збирається статистична інформація? Дякую. Дякую. Ну, як я вже зазначала, що саме збройні конфлікти та саме ті наслідки, які залишаються після них у зв'язку з пошкодженням водної інфраструктури, це перешкоджає саме досягненого цілі сталого розвитку номер 6. І стосовно статистики, мені здається, що все ж таки, наприклад, на офіційних сайтах недостатньо проводиться, саме, можливо, ця статистика і проводиться, але вона не представлена в такому більш доступному та повному вигляді. Тобто, все ж таки, мені здається, треба більше цьому приділяти увагу та працювати саме в цьому напрямку. Ось. Дякую за питання. Дякую. Так, будь ласка, питання, ще одне питання. Так, хочу задати таке питання, чи, можливо, ви знаєте, чи є наразі зараз якісь міжнародні договори, які контролюють взагалі ось ці процеси негативні, коли країна-агресор виступає, ось, як ви розповіли в доповіді. Чи, можливо, якщо їх немає, вони розробляються? Ви маєте на увазі стосовно захисту водних? Так, стосовно захисту якісь на міжнародному рівні або на європейському рівні. Так, є закони, є вимоги, наприклад, ООН, але вони не дотримуються, і мені здається, це через те, що немає, так би мовити, серйозних покарань за порушення цих законів. Тобто, якщо б, наприклад, як в нас відбулося на прикладі України, порушення цих прав, і країна-агресор отримала б серйозні дійсно санкції, дійсно вона би отримала серйозні перешкоди стосовно і Європейського Союзу, і Америки, тоді, можливо, би це також стосується інших країн. Інші країни би перестали би настільки це маніпулювати та використовувати воду саме як зброю. Тобто закони є, але вони не мають з них ніяких, тобто, покарань та наслідків через їх порушення. Мені здається, що це треба допомагати саме в цьому напрямку. Дякую за питання. Дякую, Олександре, за вашу доповідь, за участь. Чекаємо розвитку ваших досліджень, тому що вони надзвичайно актуальні зараз для нашого регіону. І я передаю слово, and now I'm inviting next speaker. Перепрошую, забула знов-таки, шановний пане перекладачу, коротко, буквально хвильку, сутність питання і відповіді. So the first question was about the influence, or like the war influence of sustainable development goals, and of course, are there any statistics and data available for the citizens, like to see if their goal, like the impossibility to reach the sustainable development goals in our country. So the answer was that we have such data, but they spread it in non-transparent way. And the second was about international treaties, if the
if one country breaks the legislation and and uses water as the weapon. So there are a lot of there are such legislation on the international and on European level, but the problem that the Russia didn't take any serious consequences for what they did, and lack of such consequences didn't stop the usage of water as a weapon, and still led some countries manipulating water as the weapon. Thank you very much. So we continue, and now I'm inviting the next reporter, Maria Smirnova. Доброго дня. Доброго дня, Марія. Доброго дня. Мене чути? Можна, будь ласка, презентацію? Так, чутно, видно. Дякую. Ви представляєтесь самі, доповідь вашу і хто ви. Так, будь ласка, у вас ми трішки скоротимо, трішки не 20 хвилин, 10 хвилин, будь ласка. Добре, я впораюсь, Так. дякую. Так, прошу, Отже, доброго дня, рада усіх вітати. Прошу звернути вашу увагу на тему мого дослідження. Порівняльний аналіз змісту біологічно активних флавоноїдів в ягодах Карпат та Причорномор'я. Будь ласка, наступний слайд. Актуальність теми. Визначення якісного та кількісного вмісту флавоноїдів у дикорослих ягодах Карпатського регіону та Миколаївської області. Край необхідно з огляду на зростаючу актуальність їх застосування у фармацевтичних цілях з метою прояву біологічної активності та дії на організм людини. Можна наступний слайд? Дякую. Отже, метою роботи є проведення порівняльного аналізу якісних та кількісних показників вмісту флавоноїдів у ягодах на півдні України, а саме Миколаївської області, та Карпатах. У відповідності до мети роботи були висунуті наступні завдання. Перше. Проаналізувати історичну довідку інформації та визначити біологічну активність флавоноїдів та їх дії на організм людини. Друге. Визначити методологію відбору зразків та експериментальної частини. Третє. Визначити якісний та кількісний склад флавоноїдів у ягодах ожина, малина та чорна смородина та провести порівняльну характеристику флавоноїдного складу. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Об'єктами дослідження стали зразки ягід ожини, малини та чорної смородини з території Миколаївської області та Карпат. Зверніть увагу, на цьому слайді представлено фото малини з Карпат та ожини з Миколаєва. Предметами дослідження стали якісні та кількісні показники вмісту флавоноїдів у ягодах ожини, малини та чорної смородини. Також нижче представлені фото чорної смородини з Карпат та ожини з Карпат. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Теоретична та практична значимість дослідів. Результати можуть бути використані в експериментальних даних вихідної сировини для виготовлення фармацевтичних засобів з більшим вмістом концентрації флавоноїдів, що забезпечує менші витрати на виробництві та зменшує собівартість продукції. Наступний слайд, будь ласка. Добре, дякую. Метою дослідження стали водяна витяжка, екстракція флавоноїдів, якісна реакція на флавоноїди, а саме ціанідова проба або проба шинода, ціанідова проба з абріантом, реакція з хлоридом алюмінієм, реакція з розчином аміаку та кількісний аналіз рутину автоматичним способом за допомогою приладу КФК-2. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. В ході дослідження визначили масову частку долі, дійшли висновку, що в ягодах Карпат цей показник вищий, ніж в Миколаєві, що відповідає кількості опадів кожного регіону. Тому карпатські ягоди більше за розміром та придатні для продажу та у виготовленні соку. Натомість ягоди Миколаївської області дрібні та більш концентровані та можуть бути використані у фармацевтичних цілях. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. На даному слайді представлено спиртову екстракцію з сухих подрібрених зразків ягід за допомогою етилового спирту, що використовується для подальших досліджень. У зразках спостерігається різна ступінь пігментації з найбільшим забарвленням у зразках 2, 4 та 6 відповідно. Наступний слайд, будь ласка.
Наступним етапом нашого дослідження було визначення каротиноїдів за допомогою ціанідової проби Шинода та Бріанта. За результатами аналізу визначили, що в малині перший та другий зразок, в червоній смородині третій та четвертий зразок містяться каротиноїди. Натомість в ожині п'ятий та шостий зразок вони знаходяться в невеликій кількості. В малині Карпат це перший зразок і чорній смородині Миколаєва це четвертий зразок було найбільше каротиноїдів, ніж в аналогічних ягодах. Це помітно по характерному червоно-коричневому забарвленню. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. На даному слайді представлено результати дослідження якісного складу флавоноїдів за допомогою хлориду алюмінію. В ході експериментів усі розчини дали позитивну реакцію, що свідчить про наявність у них флавоноїдів. Найбільш насичене забарвлення мають витяжки з малини зразок перший та чорної смородини зразок четвертий та шостий. Наступний слайд, будь ласка. Далі ми визначили якісні показники флавоноїдів за допомогою аміаку. Насичене сирне забарвлення витяжок, представлене на зразках 1 та 2 відповідно, свідчить про наявність антоціанів. Червоне забарвлення чорної смородини зразків 3-4 та пурпурне забарвлення ожини зразків 5 та 6 свідчить про наявність халконів та ауронів. Наступний слайд, будь ласка. Дякую. Наступним етапом визначили якісний вміст рутину у зразках ягід з метою проведення порівняльної характеристики. За даними діаграми ми можемо спостерігати, що рутину в ягодах Карпат зразків 1, 3 та 5 більше, ніж в ягодах півдня України. Зразки 2, 4, 6 відповідно. Так, в зразках малини кількість рутини складає 10 мг на 100 г, в чорній смородині вона складає 14-15 мг на 100 г, і найменша рутина спостерігається в ожині, кількість якої складає 3-4 мг на 100 г. Наступний слайд, будь ласка. Підбиваючи підсумки нашої роботи, хочу наголосити, що отримані результати дають змогу порівняти вміст різних груп флавоноїдів в ягодах у різних територіях, куточках України. Далі представлені загальні висновки, дозвольте їх не зачитувати. Дякую за увагу. І наступний слайд, там також висновки. Дякую, Марія. Будь ласка, є питання у аудиторії? Марія, скажіть, будь ласка, а звідки у вас такий інтерес саме досліджувати флавоноїди? Я дуже багато подорожувала в дитинстві з батьками, тому я часто бувала як на Карпатах, саме звідки проводилася перша проба, так і моє рідне місце, це Миколаїв, і саме Причорноморська область є для мене актуальною. Тому досліди проводилися там, а базою дослідження стала лабораторія ТОВ суднобудівництвного заводу, на базі якої було проведено це дослідження. При Чорноморській області, да, прозвучало? При Чорноморі, вибачте. Миколаївська. Так, Миколаївська область. Так, ми дуже раді так вас бачити тут у нас на конференції, і взагалі дуже раді бачити молодь, так аспірантів, студентів, які представляють свої дослідження, надзвичайно актуальні, цікаві, різнопланові. Також хочу зауважити, що наразі я навчаюся на хіміка в Шевченка, знаходжусь в Києві, тому хімія є основною моєю спеціалізацією, і флавоноїди є однією з частин вивчення. Ви навчаєтесь в Національному Київському університеті, так, імені Тараса Шевченка. Імені Тараса Шевченка, так, в одному з першому університеті нашої країни. Дякую. Дякую вам за доповідь, за участь. Всім дякую. So, now we have lunch break time. Dear participants, now we have the break time, and our next session will be at it will be in half past 1. So now we have break. See you later. See you later in 1 hour. We start, I repeat, we start at half past 1 Kyiv time. Thank you very much. See you later.
Спасибо. Давайте еще методик включим. Один. С мясом. С чем есть там что? Я знаю, много вчителя, що я в університеті, але вони так влаштовані, знаєте, на будь-якій висоті, аби не дістали, щоб не достали. Розумієте, десь може бути в приземному часі. А я отнесу. Спасибо. Еще один возьми. Да хватит, Еще хватит. Пусть. Ну, І далі Не можу понять, вас що?
Hello, everybody. We continue our section, our conference, and now I invite with great pleasure our colleagues from United Kingdom, Alla Silkina. Alla Silkina represents Swansea University. She is Doctor of Science, Department of Bioscience. Welcome, Alla. We, with great pleasure to see you, Alla. Thank you very much, Shiro Dako, and really nice to say thank you very much to invite me here. It's my pleasure to be here and present my work. And I'm really admire the initiative because, you know, so the green technology right now is a really important topic, and thank you to get the opportunity to talk. Okay, I will share my presentation. Can you see it? Yes. Yes, okay. We see your presentation here, see. Welcome. Okay, super. Thank you very much. Okay, so today I want to talk about strategy of Algo Biotech for the green initiative. So my university located in Wales, in South Wales, close to Atlantic Ocean. We get great access to the Atlantic Ocean Sea and lots of our marine research related to it. So I will talk a bit more in detail. Okay, so at the moment, we got huge demand and potential for the natural product from different organisms. And because my expertise in algae, and I'm focusing on these microorganisms for quite a number of years right now, but not only, so microorganisms show and demonstrate great potential and adaptation to the condition of this planet, and they use it fully. For example, microalgae colonize this planet first, and they survive and live happily until now. So obviously, you know, so all these products coming out in the biomass basically could be used as a food additive, antimicrobial, pharmaceutical, industrial enzymes, lots of cosmetics and nutrition aspects right now. So I can see more and more in supermarkets, we got spirulina shots and some other organisms, you know, so for the health boost. And obviously some environmental problems for the bioremediation and for the agriculture, for the soil health and enhancement and pest and disease control. So this is a predicted market value for 2030, and so many of biological focus products could come from microorganisms, and fungal and pesticides. Algal market is quite huge in chitosan as well. And for this why in the UK, in our university right now, we're opening a center for the green bioproducts, green economy center. And we basically focusing on collaborating and work with two different organisms in the UK. So one of the Scottish Marine Laboratory, Marine Science Association, with the algal bank and different strains of algae. And Swansea University provide high-scale facilities and downstream processing. And CABI is the Center for Fungi. So we combine algae and fungi and creating platform for the academia business interaction and some other obviously collaboration. And we already get some interesting results right now. It started like center started in October last year, but the National Products Biohub started in 2022. And we got several numbers of funding, and we got the biofilling building. It's basically inside of the building we get flats, and we got massive a greenhouse where it could be growing some plants, microorganisms as algae, and fish remediation facilities underneath of this building. And if we're focusing on algal contribution to the green technology, so the main core of reaction is photosynthetic reaction, in like quite simple, but because it's unicellular organisms, they're quite adaptive for different conditions. For example, they can use different light sources. They develop their pigments system, could be capture light from infrared, from UV lights as well. They got different mechanisms, and at the moment extraction of these valuable molecules to protect of sunscreen and so on is quite developed. So the algae can use different waters, could be from fresh water, brackish water, seawater, and for this why we use these organisms for the water recycling and nutrient recycling, because they can use waste, nitrogen and phosphorus.
They're also good to uptake CO2, and we got numbers of projects working with these organisms, growing them on the site of industrial site where it's high intensive flue gas release is happening. And also they can fix nitrogen from the gas form, what is quite unusual for terrestrial plant, for example. And then in the end, when we harvest this biomass really valuable. They contain omega-3 oils. Some of the cell organisms can contain omega-3 and omega-6 oils. They rich on proteins and also on some other valuable carbohydrates. They can storage carbon. They cannot say exactly remediation of carbon, because they through photosynthesis process they contain and storage in their cells, and obviously if the cells will be decomposed it could be released to the atmosphere, but it's still great mechanisms to be adapted or grows these organisms for the flue gas and other components, not only like CO2 and some other. And then produce oxygen. So at the moment, some of the project in Middle East as well, focusing on air quality improvement, and because of the facilities and the ability of algae produce oxygen. So the biomass could be used for extraction of specific compounds. Mainly it's pigment fatty acid, because this is kind of unique organisms on this planet producing these specific compounds, but also not only. So at the moment focus on agrochemicals for agriculture, breeding biofertilizer, biostimulants. So it could be food for aquaculture, food and feed development for human, and obviously if we use for bioremediation is produce clean air and treated clean water. If we're focusing on algal cells, so the cycles is quite quick, and for this why it's really attractive for the biotechnology, because algae can produce high biomass in a really short period of time. They have high level of oil, and this is what's the interest for biofuel, but at the moment we're focusing more on pharma and in ability of algae to accumulate oil in their cells. They also get higher CO2 uptake compared to terrestrial plants. So this is our facilities at Swansea University. Welcome to come to visit us. So we got industrial setups, as this big reactor was constructed in one of the anaerobic digestion plants when we remediate digestate from waste product and producing algal biomass used for the cattle feed and piglet feed. This is facilities at Swansea University when we testing different algal strains on different horizontal and vertically placed reactor. We got also downstream processing of membrane filtration. We got our small culture collection, but also drying biomass as freeze dryer or spray dryer as well. So this is some of the project we were involved for the circular bioeconomy, using biological ability of algae to remediate waste. And at the moment, Natural Bioproducts is a Green Economy Center. It's quite one of the unique centers in the UK. Was funded in Swansea University. Previously, we worked on Algae EGD project with waste remediation from anaerobic digestion, food and farm waste to cultivate algal biomass for the animal feed development. And Alg CO2 is the Bluestone brewery. So we grow algae on the waste of CO2 from brewery facilities and growing spirulina and using for pharma application extraction compounds. So for the agriculture and environmental benefits, so this is the main green technology, what is kind of really close to the nature. Biostimulants is plant growth and enhanced plant growth and plant enzymes. And also, not only, they could be provide also some biopesticides ability, and there was testing because a small amount of algae can spread on land, and we testing at the moment different composition and different formulation of these biostimulants, but plus biofertilizer and biopesticide together in the same mixture. And for natural products, other natural products is also algae can produce biopesticides as volatile compounds for insect attraction, for example, for the mosquito attraction. And then algae were combined with some fungal strains, could kill mosquito. And this was like ecological, but also biotechnological process to tackle the disease transmitted by mosquito.
Algae also produce exopolysaccharides. This is coming as a secondary metabolites and coming out in water when we're harvesting it. And this is at the moment also quite good application of these products. And then for human health, anti-cancer, anti-obesity, and antioxidants. So, but this is good. We can extract this fraction, and the rest of the biomass could be used as biofertilizer and biostimulants for the crop stimulation. Also, one of this algae CO2 and algae brew project, we're focusing on remediation of wastewater from brewery process. Brewery process is the most successful drinking industry all around the world. But this industry produces lots of wastewater, and this wastewater at the moment discharged in water body and producing some pollution, and all wastewater treatment plants need to be adjusted and take lots of time and money. So algae could be one of the process to remediate this, but apart of it, we can use also CO2 after fermentation process, and we successfully demonstrate this. And algae biomass in this particular project go to the fish feed and biofertilizer. And we basically we're growing some marine strains containing high amount of omega-3 and omega-6, replacing fish oil and fish meal as well for the nutrition for the aquaculture fish. And farm, we use algal biomass as a biofertilizer and biostimulant, mixing with other ingredients to be for the stable results. So algae brew and algae CO2 project, we're working directly with the brewery. So one of the brewery located in West Wales, and we place our reactor close to the brewery facilities, and we're using CO2 from them to inject in the photobioreactor, and use also wastewater because it still contain quite lots of nutrients after the fermentation process of bioproduction, and could be reuse these nutrients for algal cultivation. And we grow spirulina, quite expensive crop at the end, and this used for pharmaceutical application. And this was first the pilot scale at university. We grow algae in our photobioreactor using wastewater from brewery, and we achieve quite successful results. 4 kilograms of algae were produced for the fertilizer and feed formulation for aquaculture feed trial. But it was obviously challenging because, wastewater from brewery need to be pretreated. We did the filtration to remove some particles and big compounds after fermentation process. And obviously, so it was right time to harvest. We did a partial harvest in the middle of cultivation cycle, and just dealing with quite big amount of wastewater. It was 2,000 liters of wastewater at the time. So yeah, it was quite lots of physical work to achieve these results. And this is the scheme of net zero, because at the moment in Wales, we're focusing on reduction of CO2 released to the atmosphere, and taxation of the small businesses and businesses is happening right now. And we would like to kind of this money going for science and development rather than just to the tax collector. And breweries start to address to the biological solution as algae, to grow algae on the CO2. This quite clean CO2 because it's basically a drink food category of CO2, and we're growing algae on it. We did several trainings now for the other brewery around in Wales, and this is contribute to the green market because obviously we reduce not only CO2 but also liquid and solid waste after fermentation process, because we also use spent grain extract for algal cultivation and microalgal biomass. Sorry, it's kind of echo. Yeah, it's fine now. So good to sustainability and development of new products for the market opportunity for pharmaceuticals, for the cosmetics, for some health products, and this is contributed to the circular bioeconomy. So this is our trial at the brewery. We got one photobioreactor and raceway there, and we grow this algae for 300 days on 2023, and we continue in 2024. One paper was published from these results. I invite you to read it. It's open access. And we produce quite good amount of biomass over these 30 days of cultivation on the industrial side.
And we calculate how much this biomass could be worth, and is good, then we can produce quite lots of also phycocyanin. Phycocyanin is the blue pigments, refining pigments from the spirulina culture, and these pigments is a good contribution for the health benefit of people, for the anti-cancer, anti-obesity, like fatigue and stress control, and this is future development of these products could be done in like a small location of the brewery. So this is about experimental trials. We also calculate cost-benefit analysis for this particular example when we need to install the photobioreactor and raceway, and how much is cost and how it could be contributed, so operational cost as well, and how much CO2 we can keep, and the biomass production. So obviously, you know, so as a conclusion, so using raceway is a cheaper system, and this could be run in a cheaper way as well. So it's produce less amount of the biomass, but it's still good enough for selling potential and production of phycocyanin, and got some total benefits in 10 years period. So this is the trial, a biological trial of growing spirulina on the site. This is in raceway, and we demonstrate quite good nutrients uptake from the wastewater of brewery wastewater, plus contributing CO2 from fermentation process. So as a take-home message, I would like to highlight, so the green application and green technology development is on our doorsteps. It's quite economic and productive systems, and they can produce good agrobiostimulants and biofertilizer for the boost plants, and also protect plants from some pesticides. And study is still underway, but you know, we get quite good, interesting results. It's contributed to the carbon capture and circular bioeconomy. So it's convert waste CO2 from industrial emission and creating algal biomass could be, you know, so a cycle of circular bioeconomy, and support low carbon agriculture and some other businesses as a brewery, for example. So algae treat wastewater, but removing nitrogen and phosphorus, and clean water could be going to water body without extra tax payment and cleaning process. And this obviously prevent eutrophication, recover nutrients for reuse, especially for phosphorus. At the moment, it's really a big scarcity of this material around the world. People don't speak too much about this, but it's a really big problem, and eventually in some future years, these valuable compounds will be in high demand. And then producing nutraceutical rich in omega-3 and antioxidant, and also pigments, you know, so for functional food, I'm glad it's more public acceptance right now as if health supplements, eating spirulina and chlorella supplements and so on, but so many other species available and could be definitely benefit for the health of the human and animals. So by this, I would like to thank you for your attention. Shiro дякую. And this is my contact detail, my email address, and also my LinkedIn account. I'll be happy if you ask me any questions and be in contact with me. Thank you. Thank you very much, Ala, for your very interesting report. And now, please, our audience, welcome. Please, I'm very interested in facade systems with plant growth. Do you have facade bioreactors for algae? Cascade, yeah? Yeah, facade for building facades. To create Yes, yeah. green walls. Yeah, it's a really good question. Thank you very much. So we got one photobioreactor on the roof. It was located on the top of the building. And this was quite successful as well. But facade, no, actually. We would like to test something like this, you know. If you get any ideas, we can do some collaboration, obviously. Thank you. Thank you. You can ask question in Ukrainian. Sorry, I'm not really mastering the language, but, you know, I can reply in English. I understand. Thank you. Можна задавати питання українською мовою. Будь ласка, шановна аудиторія. Так.
презентацію цю штрих-код. Так, будь ласка, шановна аудиторія. Надзвичайно дуже цікаві дослідження університету в Свонсі, Велика Британія, щодо використання водоростей в різних галузях промисловості, захисту довкілля, протистояння, ну не протистояння, а адаптації до змін клімату і багатьох інших питань. Так, я хочу нагадати, шановній аудиторії, хто нас зараз слухає, так, у нас конференція, ще у нас один доповідач, що у нас всі презентації наших спікерів розміщено на сайті проєкту. Дайте, будь ласка, ще раз посилання в чаті на сайт проєкту. Всі презентації є у вільному доступі, ви можете ще раз ознайомитися з деталями доповіді, так, ознайомитись і сконтактувати у разі, якщо у вас є інтерес до співпраці. Тому що наш проєкт, він є також і платформою для обміну контактів, співпраці. Так, користуючись ще раз нагодою, я хочу сказати всім. Так, Павло Аліник, так, Павло Аліник, будь ласка, ваше питання. Я просто так трохи довго міркував, але, можливо, запитання, таке трохи, як сказати. Просто я зі своєї точки зору, своєї теми, в мене тема більше фіторемедіаційні властивості там піонерської рослинності, і мені було цікаво, що я так теж замислювався, бо ґрунти досліджував. Стосовно грибів і водоростей, вони якось можуть впливати на, наприклад, ці поглинання важких металів або переведення їх з рухомих там форм в нерухомі, або навпаки, з нерухомих в рухомі. Дякую. Дякую за питання. I will reply in English. Sorry, I'm not mastering Ukrainian very well. So anyway, so yeah, absolutely. So heavy metal is good absorption by algae and fungi, especially by algae, because they got larger absorption capacity, and they keep them inside their cells, but also can encapsulate, so it cannot go further. But obviously it's used for the soil restoration, so some algal living organisms. So sometimes they add some powder, but it's less effective than living organisms. So some algae is living in soil already, but contribution for the larger scale, it will be really interesting for us as well. Yeah. Understand. And some kind of fungi and algae we could use for phytoremediation, yeah? Absolutely, yeah. Okay, Can we supply the biomass as well, because we can produce in large quantity. Okay, it's very interesting. Thank you. Thank you. Так, є ще питання. Шановна пані Алло, ми вам дуже дякуємо за вашу участь, за цікаву доповідь, таку ґрунтовну і прекрасну презентацію. А ми переходимо до наступного доповідача. Я з великою радістю зараз запрошую нашого партнера в цьому проєкті, доктора наук, доцента кафедри екології Пряшевського університету, місто Пряшев, Словаччина, Руслана Марійчука. Запрошую до доповіді. У пана Руслана декілька доповідей в нашій конференції, але ми домовилися, що пан Руслан об'єднає їх так і представить все це в одній доповіді. Прошу, будь ласка, пане. Так, я підключу презентацію. Будьте ласка, підтвердіть, що ви її бачите. Так, все видно, все чутно. Дякуємо. Так, працює. Так, доброго дня, шановні учасники. В першу чергу, перше скажіть, домовимося на англійській чи на українській? В залежності від того, яка аудиторія. Пані Алла, вона розуміє прекрасно українську мову, вона наша землячка. Ось, то
як скажете. Я бачу зараз в чаті у нас українська аудиторія залишилась, так, вони найвитриваліші, так, учасники конференції, то я думаю, що для кращого сприйняття можна українською. Добре, дякую. Презентація сама, звичайно, на англійській, а тоді говорити буду я українській. Я спробував об'єднати ці три окремі частини, які були заплановано до одної презентації. Вони, в принципі, між собою безпосередньо пов'язані. І не дивлячись на те, що на перший погляд може навіть дуже сильно відрізняються. Тут я почну з саме зеленого синтезу наночастинок. Це є одним із моїх головних наукових пріоритетів, яким я займаюся. Я трошки введу коротко вас в курс, а потім покажу такі, скажімо, останні досягнення, які з'явилися, до слова, в минулому році, тобто в останньому році, а потім перейду до частин міжнародної співпраці, а також пропозицій або варіантів, як можна знайти фінансування для спільних досліджень українських науковців, наприклад, в даному випадку Словаччини. Так от, що стосується наночастинок, я ж, звичайно, трошки введу вас в курс, про що йде мова. Ця область дуже широка, всіх на язику. Тобто, завдяки саме дуже цікавим речам, котрі з'явилися, я б сказав так, що ці взагалі наноматеріали, нанотехнології, якщо так коротко в одного речення звернути головну перевагу, це те, що якщо раніше потрібен були нові матеріали з новими властивостями, то хіміки мусили шукати нові хімічні сполуки. А зараз з тим розумінням, що якщо зменшити розмір частинок до маленьких, то виявилося, що для того, щоб отримати матеріали з новими цікавими властивостями, достатньо взяти ці старі, добре відомі, добре досліджені матеріали і зменшити їх розмір до кількох нанометрів або до кількох десятків нанометрів, і отримуєте абсолютно щось нове, щось інше. І оскільки дослідження тривають вже кілька десятків років, то дуже багато застосувань знайшлося, застосувань таких, які були неможливі до того, як були відомі наноматеріали. Звичайно, ми ж слідкуємо, як кафедра екології, ми слідкуємо за досягненнями сучасної хімії, фізики і матеріалознавства і шукаємо альтернативні методи. Це так звані зелені методи або зелений підхід до одержання нових матеріалів. Якщо взяти до уваги величезні об'єми наноматеріалів, які виробляються кожен день, іде мова про мільйони тонн в рік, то зрозуміло, що сам підхід, зелений підхід для їх виробництва стає важливим. Крім того, дуже важливим є, особливо якщо фокусуватися до застосування, наприклад, для біомедицини, щоб ці матеріали були сумісні, біосумісні, тобто сумісні з живими організмами. І дуже важливим є, звичайно ж, питання контролем над морфологією, тобто контролем над формою і розміром наночастинок, котрі чітко визначають їх властивості. І, як я сказав, змінивши тільки розмір частинок, ви можете радикально змінити властивості, і буде враження, що ви отримали абсолютно інший матеріал. Ми слідкуємо за досягненнями сучасної хімії і намагаємося альтернативні підходи. Звичайно ж, властивості наночастинок – це в першу чергу розмір. Як ви можете бачити на лівому слайді, тут є така дуже цікава властивість, яка називається поверховий плазмонний резонанс. Тобто золоті наночастинки виглядають як червоне вино, скажімо так, як розове забарвлення, завдяки тому, що ці маленькі кусочки золота, тобто змінили розмір, а коли в них розмір приблизно такого порядку, то коливання електронів на їх поверхні поглинає, тобто ці електрони поглинають електромагнітне випромінювання саме в видимому діапазоні і створюють такий гарний колір. Звичайно, розміром, як ви бачите, можна зміщувати цей максимум поглинання, тобто змінювати властивості, але дуже несуттєво. Набагато суттєвіше їх можна змінювати, якщо впливати на форму. Це на правому рисунку ви можете бачити, що якщо змінити з того самої кількості матеріалу розмір частинок, у нас дуже суттєво зміщується поглинання. Тобто, якщо
для сферичних це десь видимий діапазон, то для тоненьких трикутників це вже і глибоко інфрачервоний діапазон, до речі, який активно використовується в медицині як терапевтичне вікно, де можна працювати з такими наночастинками в живих організмах. Сучасна хімія пропонує величезні кількості варіантів форм. Можете бачити різні форми. Тут я підкреслюю, що мова йде про дуже-дуже маленькі частинки. Це не той випадок, коли я можу взяти ножиці і вирізати частинки певного розміру. Немає навіть механічних способів, які б могли це зробити. Тут головною причиною є специфічна хімія, тобто речовини, молекули, котрі оточують ці маленькі фрагменти золота і дозволяють їм рости в певних напрямках і блокують інші напрямки росту. І так у нас виникають ці дуже різні різноманітні форми, трикутники, наноїжаки, мається на увазі морські їжаки, нанозірки, як ви бачите, нанопалочки, куби і так далі. Всі вони володіють дуже відмінними оптичними властивостями, і це представляє величезний інтерес. Звичайно ж, мова йде про пошук речовин, котрі дозволяють регулювати або дизайнувати ці різні формули. Одною з таких є дуже добре відомий так званий ЦТАП. Це амін, це молекула, в якій довша велика частина є гідрофобна, а головка гідрофільна. І от на цьому рисунку ви бачите, як прописується механізм, як такі частинки, такі молекули можуть впливати на те, як буде рости якась частинка, до слова, кількох нанометрів. Важливо те, що ті найуспішніші, тобто найефективніші такі сурфактанти, котрі якраз саме програмують ріст, є в більшості випадків токсичними. І от нашим завданням якраз в наших проєктах є пошук зеленим альтернативам для таких речей. Тут на цьому рисунку ви бачите різні найрізноманітніші методи, котрі зазвичай використовуються. Ми більше фокусуємося, дотепер ми працювали більше з фіторечовинами, тобто фітохімікатами. Це речовини, котрі продукуються під час біосинтезу в рослинах. А в останній час при співпраці з Інститутом мікробіології і вірології в Києві ми почали більше приділяти уваги використанню мікроорганізмів для такого синтезу, для таких наночастинок. Головною проблемою є в більшості випадків ми використовуємо рослинні екстракти, саме рослини, котрі дуже добре відомі, як, наприклад, в ідеалі як лікарські, тому що, як правило, ту гамму хімічних речовин, яку можна отримати, вона є добре відома як нетоксична, і тому є надія, що саме такий кінцевий продукт буде нетоксичним. Рослини пропонують величезну гаму різних речовин. Поліфенольні ми знаємо з вами як реклама зеленому чаю, чому його потрібно пити, а також флавоноїди, кумарини, стибини і так далі. Тобто на цьому рисунку ви бачите тільки основні групи речовин. Насправді це є величезна різноманітність, що є одною із проблем при синтезі, тому що якщо ви маєте суміш речовин, синтез стає менш контрольований, а найголовніше, щоб цей синтез і протокол зробити технологічним, він повинен бути відтворюваним, тому як тут, як бачите, при такій різноманітності є багато роботи для того, щоб знайти якісь альтернативи. Я поділюся з вами одним із прикладів, я його показував в рамці цього проєкту і на попередніх конференціях, але я зроблю ще крок вперед з точки зору мікробіології, тобто з точки зору їх токсичності. То, наприклад, використання просто м'яти, тобто з простого м'яту при підборі умов, при екстракції, скажімо так, з акцентом на певні видні речовин, можна отримати наночастинки, які будуть абсорбувати класично світло в видимому діапазоні, але і окрема група наночастинок, котра абсорбує світло саме в цьому інфрачервоному діапазоні, котрий є цікавий для медицини. Тут ми показуємо, що, очевидно, у нас утворюються дві групи наночастинок, одні з котрих якраз для нас є пріоритетними. Звичайно, за цим є глибоке дослідження
глибоке дослідження властивостей для того, щоб підтвердити, що в нас знаходиться, для того, щоб зрозуміти, як відбувається це одержання. Ну і от за публікацією, яку ви бачите внизу, ви можете побачити, скажімо так, успішний випадок, коли можна отримувати наноколоїдні розчини з високим вмістом саме наночастинок, котрі працюють, котрі є за своїми оптичними властивостями, можуть використовуватися в біомедицині. Але залишається ключовим так, звичайно ж, використанням різних інших фітохімікатів, тобто речовин, котрі містяться в екстрактах рослин, можна досягти синтезу таких інших специфічніших речей. Ці речі ще публікуються, тобто різні речовини, різні форми наночастинок, причому, як підкреслюю, з використанням саме природних хімічних речовин, котрі утворилися в процесі біосинтезу в рослині. Дуже важливим пунктом є знаходження, також дослідження, скажімо так, токсичності або антимікробіальних властивостей. На одному із прикладів, він є також, як ви бачите, цитація опублікований нами, ми намагалися знайти протокол для одержання наночастинок срібла в максимально високій концентрації. Там був абсолютно практичний запит з одного з підприємств, в якому випадку знайшлися плісінь, яку не вбивали навіть високі концентрації стандартних антибіотиків, і вони шукали якийсь альтернативний шлях. Використанням екстракту з плодів бузини нам вдалося знайти протокол для одержання наночастинок срібла і золота, срібла саме дуже високих концентрацій. І що цікаво, що наночастинки були дуже маленького розміру, і при дослідженні мікробіології ми просто знайшли, що, наприклад, дією на певні види колії, тобто певні клінічні види, то ефективність була надзвичайно висока навіть при мінімальних концентраціях. Це робить цю практичну область дуже цікавою. Звичайно ж, ми тестували навіть ці наночастинки срібла і золота на, скажімо так, високорезистивних до важких металів мікроорганізмів. Це в співпраці з університетом в Ополі в Польщі. Скажімо так, попередні результати ви можете бачити на цьому слайді. З правої сторони це золото, вплив мінімальний, а з лівої сторони ви можете бачити, що в порівнянні з контролем дуже сильно пригнічується утворення мікроорганізмів, ріст мікроорганізмів. Підкреслюю, мова йде про дослідження на мікроорганізмів, які мають високу стійкість до важких металів в цілому, тому що ця група займається якраз саме пошуком таких систем для фіторемедіації, котрі зможуть працювати в розчинах важких металів в дуже високих концентраціях, при цьому їх імобілізувати, скажімо так. Тобто тут мікробіологія дуже різна, взагалі питання дуже складне, тому що наночастинки в природі є присутні, це не є щось нове, чого раніше не було, і можемо собі легко уявити, що живі організми в процесі еволюції навчилися, мають свої механізми опору навіть таким для опору, чи навіть таким складним специфічним організмом, і навіть саме планування експерименту є надзвичайно дуже складне, тому що при контакті з мікроорганізмом включається відразу кілька механізмів, більшість з яких дуже мало досліджено, тобто це така дуже специфічна область. Але я перейду до іншої частини, це, скажімо так, продовження нашого проєкту, наші нові проєкти. Перейду на вуглецеві наночастинки. Ви могли чути про carbon dots, це крапки, скажімо так, вуглецеві. Це Нобелівська премія, тут помилка, Нобелівська премія 2023 року, тобто позаминулого року. Не дивлячись на те, що самі перші публікації з'явилися саме в 2004 році про них, за ці 20 років вони завоювали таку популярність і таке широке застосування, що Нобелівський комітет в кінці кінців вирішив авторам дати цю Нобелівську премію уже як за їх вплив на розвиток людства. Те, що ми зараз з вами бачимося, тобто ваші LCD-монітори або екрани на телефонах мобільних, ці нові генерації, котрі вже передають величезну кількість кольорів, це вже є саме ці монітори на саме вуглецевих наночастинках. Якщо пригадаєте, 10-річної давності також були кольорові, але їх якість була значно нижча. Передача кольорів, потім кути, і це всі речі дуже сильно обмежували практичне застосування.
В одному з наших проєктів, це проєкт французько-українсько-словацько-казахський. Значить, в цьому проєкті фактично мова йшла про синтез карбонових наночастинок. Синтез взагалі сам по собі виходить дуже зелений, тому що формально для синтезу достатньо мати урею, сечовину і лимонну кислоту. В цьому випадку, звичайно ж, потрібно було розвинути поверхню наночастинок, відкрити її для подальшої модифікації, то використовувався флюоруючий агент. І, як ви можете бачити, ті наночастинки, які утворюються, надзвичайно малі. Тобто мова йде про від 1 до 4 нанометрів. В цьому дослідженні порівнювали наночастинки, модифіковані іонами гадолінію, це для медичних цілей, і без гадолінію. Тобто тут комплексна проблема модифікувати поверхню і в той же час внести речовину, яка є контрастна, тобто іони, які будуть флюоресцентні і дозволяють їх, тобто їх можна потім тестувати для створення контрасту і маркування різних клітин. Так от, в даному дослідженні, звичайно ж, є дуже важлива частина – це характеризація, тобто потрібно підтвердити, що це наночастинки, потрібно підтвердити їх хімічний склад і які хімічні групи присутні. Це дозволяє створити модель, при якій матриця сама вуглецева модифікована різними молекулами, і тут з'являється можливість, щоб до такого вуглецевих наночастинок прив'язувалися іони гадолінію. Кінцевим результатом було тестування саме флюоресцентної мікроскопії на уже клітинах людської карциноми, тобто тестування саме як можливості візуалізувати хворі клітини, і, наприклад, ці гадолінні модифіковані зразки показали дуже задовільні, дуже хороші результати, як ефективний спосіб маркувати саме клітини людської карциноми. Тобто цими вуглецевими наночастинками, з однієї сторони, вони мають дуже цікаві властивості, їх синтез є максимально зелений, наскільки можливо. Крім того, вуглецеві наночастинки відомі тим, що вони не є токсичними, тому що це в кінці кінців вуглець, головний будівельний матеріал того живого світу, який ми знаємо. Спробую показати іншу частину, також одержання наночастинок вуглецю, в цьому випадку вже не модифікований гадолінієм, а модифікований люмінофорними речовинами. Тут мушу сказати, що це співпраця з університетом Тараса Шевченка. Надія Дюк у нас кілька років тому проходила стажування в рамках Еразмусу, а потім пізніше стипендійного фонду Словацької Республіки, вже як аспірантка, і тому зараз ми далі продовжуємо спільні дослідження і співпрацюємо. Мова йде про одержання, в першу чергу, знову ж таки, вуглецевих наночастинок. А мушу сказати, що тут активно працюється на пошуку альтернативних синтезів, наприклад, з цукрози, тобто іншої органічної сировини, котра все ще залишається тою зеленою. І що тут цікаво? Цікаво те, що вуглецеві наночастинки флюоресцюють, так як ми бачимо це на LCD-моніторах, але дуже цікаво є взаємодія з іншими люмінофорними молекулами. В даному випадку ви бачите одну молекулу, це відносно новий люмінофор. Взаємодію між цими частинками, що виявили? Оскільки Надія працює на кафедрі аналітичної хімії, вони, звичайно, що розробляють сенсори, флюоресцентні сенсори. І тут, що тут дуже цікаво, що саме така комбінація спільна двох флюоресцентних матеріалів створює матеріал, який є дуже чутливий до кислотності. Дуже чутливий, як ви бачите, концентрації дуже малі. Тут, можливо, ці зміщення не видно, але якщо перерахувати на pH, то можна бачити, що в дуже вузькому інтервалі суттєво впливає флюоресценція, що дає перспективи для використання такої комбінації, як дуже чутливий сенсор pH, тобто, котрого дуже високі характеристики. Ця робота також вже є опублікована. Можете, якщо когось зацікавить, подивитися в деталях. Тобто, знову ж таки, підхід зовсім інший, використання того самого матеріалу зовсім інше, але є це вуглець, і синтез є максимально зелений, наскільки можливо, від початку. Так, тут, звичайно ж, дуже важливими є ті дослідження, саме як
як молекула люмінофора розміщується на поверхню великої частини, які види взаємодії відбуваються. Сама фотолюмінесценція – це така специфічна наука, вона саме явище чутливо до всіх можливих факторів, але дозволяє фіксувати, визначати вміст речовин в дуже-дуже низьких концентрацій, тобто дає виразний сигнал, тому сама фотолюмінесценція – це окремий величезний частина аналітичної хімії, аналітичної науки. І в даному випадку така комбінація працює дуже ефективно. Звичайно, тут ще були тестування, чи заважають, наприклад, інші іони, які, як правило, є в зразках, як, наприклад, натрій або важкі метали, то в цьому випадку було виявлено, що помірні концентрації, тобто досить відносно високі концентрації цих важких металів абсолютно не заважають визначенню, тобто не заважають цій флуоресценції, і цей матеріал є перспективним для використання саме як сенсор pH, фотолюмінесцентний сенсор. Тобто різні області, різні підходи, це такі часткові випадки, котрі показують, що це застосування наноматеріалів може бути найрізноманітніше, знову ж таки, завдяки своїм унікальним порівнянні із балк, тобто з великими частинками, властивостями, котрі можуть знайти практичне застосування. Я говорив, що тут це співпраця великої кількості людей з різних університетів. Ви можете бачити імена моїх колег з моєго університету в Пряшеві, з Київського національного університету. Це далеко не повний перелік, з університету в Ліоні. Потім колеги з Казахстану, колеги в Ополі, в Польщі, з котрими ми займаємося. Взагалі такі проекти реалізовувати самому важко, тому що насправді мусить бути задіяна великий потужний арсенал приладовий. Дуже часто такі специфічні методи, котрі просто в принципі нереально мати в одному місці. Тому ця співпраця дуже важлива. І тому я перейду, скажімо так, до другої частини моєї презентації, де спробую трошки коротко показати, які є можливості, тому що будь-яка співпраця вимагає фінанси. Це для того, щоб поїхати, до того, щоб проводити якісь дослідження, мається на увазі витрати на матеріали, на пристрої. Словаччина пропонує кілька програм. Тобто в Словаччині є своя державна програма, це національна програма, яка дозволяє студентам пройти навчання 1 або 2 семестри, аспірантів пройти наукові стажування, а також викладачі, дослідники, в тому числі спортсмени і митці, можуть пройти відповідні стажування. Ми активно співпрацюємо з цією програмою. Ми це бачимо як можливість для, наприклад, на українських аспірантів і науковців виконати свої наукові дослідження в нашому університеті. Це стосується інших університетів, тобто в партнерському університеті. Тобто ця програма фінансує окремо студентів, аспірантів і науковців. Багато з них приходять до нас для того, щоб докінчити свої дисертаційні роботи, доробити якісь свої певні частини своїх робіт, або залучитися до якихось проєктів, котрі ми виконуємо у нас. В основному це, звичайно, використання приладів, котрі недоступні в їхніх університетах, особливо зараз, коли чим далі, тим більше обмежені можливості пов'язані з війною. Тобто це така державна програма. Міжнародна програма – це Вишеградський фонд. Вона трошки інша, але знову ж таки Вишеградські країни, 4 країни – Чехія, Угорщина, Польща і Словаччина – є частинами цього Вишеградського фонду. І тут пропонуються стипендії для того, щоб аспіранти і студенти могли якийсь час знаходитися в цих університетах, пройти стажування чи навчання. Тут лише специфікою є те, що потрібно пристосуватися до основних пріоритетів цього стипендійного фонду. Як бачите, це культура, освіта, інновації, демократичні цінності і в тому числі довкілля, і просто обмін досвідом, знайомства. Можу сказати, що ця програма більше фокусується на молодих людей. Вона своїм пріоритетом має надати можливість людям побачити іншу країну, попрацювати в іншій країні, повчитися в іншій країні, хоча б для саморозвитку, скажімо так. І я мушу те, що я і назвав цю тему, назвати цю програму Erasmus. Цей проект фінансується Erasmus'ом. Я бачив доповідач в програмі є Erasmus. Я трошки тут лише скажу
від себе виділю один специфічний момент, тому що ми маємо в ньому досвід, я можу порадити тут, підказати, як правильно це підготувати для того, щоб такий проєкт отримати. Мова йде про програму 171, котра, тобто на цьому слайді ви бачите різні програми, далеко не повний список різних програм Erasmus, але більшість із них працює в межах Євросоюзу. І програма ці регіональне партнерство, вона якраз дозволяє отримати гранти на обмін студентами і викладачами з країнами за межами Євросоюзу. Ми маємо досвід такого проєкту з Україною, з Київським національним університетом Шевченка, а також, наприклад, з університетом в Тунісі, з котрими у нас є інші певні цікаві проекти саме такого спрямування. Тобто мова йде про країну Євросоюзу і країна за межами країна. І менші такі поради або для тих, кого це цікавить, але не доходять руки прочитати ці правила і спробувати подати. Я спробував так на кількох слайдах скласти, що потрібно, щоб ключові, як би кажуть, витяжок того, що потрібно зробити. Перше, що потрібно мати доброго партнера в Євросоюзі. Тут мушу пожартувати, що при цьому треба не забувати, що треба бути самому добрим партнером. Тобто мусить бути партнер, тому що подає запит на фінансування саме євросоюзовський партнер. І дуже часто треба показати в запиті попередню співпрацю в будь-якій формі, тобто написати комусь імейл, що давайте підемо, і сподіватися, що такий проєкт буде успішний. Це мало ймовірно, тому що, як правило, потрібно в запиті самому показати, як перед цим співпрацювали ваша установа з цим партнером. Тобто над такими партнерами, знову ж таки, потрібно працювати, щоб мати хороші зв'язки. Крім цього, цей партнер буде грантоносієм, тобто він буде керувати фінансуванням, але всі учасники отримують відповідні ці стипендії, тому цей проект вигідний обидвом сторонам. Потрібно хорошу ідею, вона повинна бути більше направлена на освіту, і що дуже важливо, що, як правило, основними, тобто аудиторією, яка повинна отримати бенефіти, тобто вигоду від цього проекту, це повинні бути в ідеалі студенти-аспіранти. Хоча викладачі так само можуть використовувати. Потрібно подати щось нове, що буде зроблено, як буде покращена система викладання в партнерських університетах, нові предмети, нові програми, матеріали навчальні і так далі. Це великий плюс при запиті на такого проекту. Далі кілька моментів, щоб цей проект... я це сказав, що це ці моменти пов'язані з тим, що допоможе, щоб цей проект був успішний, то це саме якраз ці цілі матеріали навчальні і залучення студентів різного рівня від 1 до 3 ступеня. Які там є можливості? Можливості є для лекційних тижнів, тобто для викладачів, котрі можуть приїхати і прочитати курс лекцій. Як правило, мова йде про 1, 2, 3 тижні. Потім тренінг – це програма краще для аспірантів або для молодих науковців, котрі можуть навчитися чомусь, працюючи в лабораторії цього партнерського університету. І також гібридна, коли об'єднується разом навчання і викладання і тренінг. Для студентів там дві можливості. В основному для студентів цікаво є навчатися 1, 2, 3 семестри, а для аспірантів більше тренінг, тобто це навчитися працювати в лабораторії на якомусь специфічному обладнанні. Це те, що підтримує така програма. Значить, деталі ви знайдете в презентації, тому що зараз я вам показую одну спільну, але ці поради, скажімо так, мої поради я вклав в цю презентацію і сподіваюся, що хтось, хто весь час збирається це зробити, але не хоче читати ці 180-сторінкові описи проєктів, то комусь це буде корисно. Для того, щоб знайти партнера, створити власну, тобто подати, отримати власний проєкт і користуватися цими можливостями. Дякую за увагу. Дякую, пане Руслане, за такий екскурс в ваше дослідження, починаючи з надзвичайно актуальних питань зелених нанотехнологій.
і таким акцентом на співпрацю і використання програм, які пропонують фонди Європейського Союзу, і також ваша Словацька академія наук, і, можливо, наших учасників є до вас питання. Прошу, будь ласка. Прошу. Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, а от ці наночастинки, ви не займалися, чи можна цим впливати на теплотехнічні характеристики матеріалів? Створюють позначення фарби, нанофарби і теплоізоляційні? Ну, так, я сказав, що застосування дуже широке, ми маємо фокус тільки на якихось певних частинах. Композитні матеріали на наночастинок – це є окрема величезна область. Мова йде про створення матеріалів надлегких, надміцних, надтвердих, в тому числі включаючи найрізноманітніші фізичні властивості, як ви говорите. Це можуть бути теплоізолятори, мова йде навіть матеріали, котрі, наприклад, можуть перетворювати теплоту в електроенергію. Знову ж таки, вони базуються термоелектрики, котрі, в принципі, ці чутливі частинки базуються. Це, до речі, працюють колеги з Ужгородського університету, вони займаються частково термоелектриками, і декотрі з нас у нас є саме на стажуванні в лабораторії. Так що застосування дуже широко, тому що є дуже широка гама властивостей. Але це такі ці механічні властивості, тобто конструкційні матеріали або теплоізоляційні матеріали, це трошки поза нашими інтересами, ми з цим не працюємо. Але ви знайдете легко величезну кількість інформації про дослідження, які зараз відбуваються в цій області. Я бачив ці оглядові статті і навіть готові цілі монографії, присвячені цій області. Дякую дуже. Дякую. Прошу, будь ласка, ще є можливість задати питання пану Руслану Марійчуку, Прешевський університет, Словаччина, наш надійний партнер. Ми дуже вдячні вам за співпрацю, тому що ви навіть в своїй доповіді підкреслили, що основна умова подання грантової заявки – це надійний партнер, добрий партнер, хороший партнер. І всі ці роки співпраці показали надзвичайно плідну роботу наших двох університетів, між нашим інституціям. Це вже не перший проєкт, який ми реалізуємо. Тобто перший був це Вишеградський фонд, так? Проєкт, де було залучено всі 4 країни, 5 університетів Вишеградської четвірки. Ну от це вже другий проєкт, де безпосередньо ми співпрацюємо з кафедрою екології Пряшевського університету Словаччини. Ми вам дуже дякуємо. Так, є ще питання? Так, ну може ще учасники подумають і сформулюють питання, а я вже підводжу підсумки з вашого дозволу. Підводжу підсумки. По-перше, я хочу ще раз наголосити про те, що напередодні відкриття конференції, буквально от вчора я представляла, що вийшла вже друком монографія, міжнародна колективна монографія за такою ж самою назвою, як і конференція European Green Dimensions, Fundamental, Applied and Industrial Aspects. В цій монографії зібрані праці науковців, в першу чергу це українських науковців, представлена дуже широка географія України, а також науковців з країн Європейського Союзу, в тому числі Словаччина, Польща, а також Великої Британії. Я дуже сподіваюся, що ця книга, це наукове видання, воно стане для всіх, хто отримує цю книжку, і не тільки хто отримує, взагалі вона вже у нас розміщена в нашому репозитарії, в нашій науковій бібліотеці, вона стане основою для генерації нових ідей, а також
також і майданчиком для пошуку партнерів, тому що кожний розділ – це представництво університетів, де і представлені також і контакти науковців, які долучалися до написання того або іншого розділу. До речі, сама вже монографія також в електронний варіант розміщена і на сайті нашого проєкту. Також презентую збірку тез конференції. Збірку тез всі учасники отримують електронною поштою буквально днями. Так, завтра, післязавтра всі отримують. Звичайно, це буде дуже цінним для тих учасників, які в першу чергу так надіслали тези. Так? Ось ця збірка, вона вийшла тільки електронним форматом, але нам видавництво ще представило пару екземплярів для нашої бібліотеки. І всі учасники нашої міжнародної конференції отримують сертифікати участі, які відповідають 18 академічним годинам, 0,6 кредитам. Всі матеріали міжнародної конференції, я маю на увазі презентації, які було представлено впродовж цих 2 днів, також представлено на сайті нашого проєкту. Було посилання в загальному чаті, можна ще раз продублювати. Так, про сайт проєкту ми повідомляли неодноразово. Я думаю, що багато хто вже знає про цей сайт, тому що я бачу, серед учасників є і науковці, практики, які долучалися до міждисциплінарних європейських студій, так, які у нас тривали майже цілий семестр, вони завершилися в травні місяці підсумковим тестом, тому про сайт багато всі чули, знають про його існування, він активний, там знайдете всі матеріали. Кафедра екології Чорноморського національного університету, яка є основним організатором цієї конференції і є якби основним керівною командою цього проєкту, хоча сама команда у нас інтернаціональна, так, до складу команди долучилися наші знані колеги зі Словаччини, пан Руслан і Чет Стеден. Ну, він за сімейних обставин не зміг сьогодні долучитись, але ми тісно з ним співпрацювали впродовж всіх цих 3 академічних років. Ми наближаємося до завершення цього міжнародного проєкту. У нас чекає ще один виїзний день цієї конференції в Миколаївській області, і будемо робити вже, підсумовувати основні висновки щодо реалізації цього проєкту. В вчорашній промові мною було сказано про те, що впродовж цих 3 академічних років пройшли таке навчання в цьому міждисциплінарному курсі «Європейські зелені виміри» близько 600 учасників впродовж 3 років. Це ми не рахуємо учасників цьогорічної конференції. Цьогорічна конференція є нібито таким підсумком, узагальненням і заключним акордом міжнародного проєкту. Ще раз представляю вам нашу основну команду, так, які брали участь в реалізації цього проєкту. Я є професором кафедри екології Чорноморського національного університету імені Петра Могили Олена Мітрясова. Мої шановні колеги – це Віктор Смирнов, кандидат геологічних наук, доцент кафедри екології Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Молодий дослідник нашої команди Вадим Чвир,
теж представляє Чорноморський національний університет імені Петра Могили, і вже зараз він представляє громадську організацію «Відкритий екологічний університет Плюс». Наші міжнародні партнери – це доктор наук, провідний експерт проєкту, кафедра Руслан Марійчук, він представляє кафедру екології Пряшевського університету, Словаччина. І з нами також був впродовж цих 3 років. Це професор університету Західної Англії, голова Міжнародної асоціації Water Security Чет Стедон, Велика Британія. Всім нашим основним членам команди я висловлюю щиру вдячність, щиру подяку за ваш внесок і за вашу місію впродовж цього проєкту. Всім учасникам сьогоднішніх зустрічей, вчорашніх і наших міждисциплінарних європейських студій я також висловлюю щиру вдячність за вашу зацікавленість, за небайдужість до вивчення і представлення свого досвіду, вивчення екологічних проблем, представлення свого власного досвіду. Висловлюю щиру вдячність, тому що без вас реалізація цього проєкту не була би можливою. Всім ще раз дякую, але ми не говоримо прощавайте, ми говоримо до побачення, до нових зустрічей і підкреслюємо те, що ми завжди відкриті до співпраці. В нашому обличчі кафедри екології Чорноморського національного університету імені Петра Могили ви завжди знайдете надійного партнера в творчих екологічних ініціативах і проєктах. Ми гарантуємо вам креативність, надійність, енергічність і всіякі дружні, доброзичливі взаємовідносини. До побачення, ще раз всім дякую, до нових зустрічей. Можливо, хтось хоче ще сказати, то прошу дуже. Один маленький момент. У нас є сторінки в соціальних мережах Water Security and Green Challenges – це наша сторінка на Фейсбуці, є також сторінки в Інстаграмі. Зараз теж дадуть покликання. Якщо хтось не доєднався, можете доєднатись, тому що на цих сторінках ми не робимо спаму, ми тільки наші основні новини викладаємо. І сьогоднішні наші зустрічі, наші всі доповіді, вони транслювались. На жаль, були перебої з інтернетом, але є повна трансляція цієї конференції, сьогоднішніх зустрічей і вчорашніх теж. З деякими технічними, такими трішечки неузгодженнями. Ще раз всім дякую, з вдячністю до вас і до побачення, до нових зустрічей. Дякуємо, до побачення. До побачення, дякую дуже. До побачення.